починаємо наступне засідання робочої групи з обговорення закону про місцеве самоврядування. Мене звуть Дмитро Гурін, я народний депутат і голова комітету місцевого самоврядування. Модерую ці зустрічі. Це в нас вже, якщо я не помиляюсь, 22-га зустріч. Вони всі наші зустрічі транслюються в пряма трансляція на Фейсбук, і потім нас ретранслюють телеканал Рада. Я б хотів, давайте зараз продовжимо. Ми зупинились з вами на 56-й статті, на 65-й, я вибачаю, статті. Це право спільної власності тергромад. На попередній зустрічі ми пройшли статтю право комунальної власності, і тут у нас про право спільної власності тергромад. Так, у нас є декілька коментарів від асоціації ОТГ СКЛ. Колеги, якщо у когось є спочатку загальні коментарі, то, будь ласка, нагадую, піднімайте руку, тільки не в камеру, а кнопочкою, щоб я це побачив. Так, у нас по першому, другому в нас немає розділу. Парам-пам-пам, укладення договорів за згоду. В мене питання до представників міністерства. От у нас 1154 абзац. Тут у нас мова йде про те, що оренда майна спільної власності або договори концесії більше 25 років лише за згодою рад громад. А там 10-річні, чому 25 років обрано? Це ну просто рішення таке, чи в нас є якесь законодавство там дотичне, яке це регулює? Пані Віро, бачу, ви включили. Дотичного немає, якби просто вважається загальним правилом, що це вже є довгострокові договори. Тобто це для обговорення стейкхолдерами, тут можна говорити. Мінімум, що може бути, це 10 років, да, тому що договори за другого переліку, які укладаються на аукціоні, вони укладаються мінімум на 5 років з продовженням, з правом продовження строку на ще 5 років, тобто 10 – це мінімальне, яке може бути на аукціоні, а далі можемо говорити про будь-який строк. Тобто від 10 можемо тільки говорити. Так, зрозуміло. Від 10 до 25 потрібно просто обрати. А пан Ігор Калюшко, будь ласка. Доброго дня всім. Дивіться, я таке загальне питання. Я невеликий спеціаліст, власне, в цивільному праві, до якого відноситься право власності. Але мені здається, що тут от перша, друга частина, що тут не все гаразд, принаймні, з традиційним розумінням цивільного права. Ну, наприклад, по-перше, спільна власність – це означає, що майно перебуває все-таки у власності громад. І воно лише перебуває в управлінні, ну а відтак управління чи користування передбачає володіння районних чи обласних рад. А ми тут дописуємо ще й право їх розпоряджатися майном. При цьому пишеться, що розпоряджатися майном як за умови, що такі правомочності не змінюють правовий режим. Мені здається, що власне право розпоряджатися не може не змінювати правовий режим майна. Можливо, я тут щось не розумію в цивільному праві, але от моє прочитання досить проблематично це все звучить. Може, тут все-таки треба більше захистити права територіальних громад на володіння майном? Пані Віра, ви вчора коментували про режим. Про режим можете про режим майна? Дивіться, тут трошки якби інша ситуація. Ігор Борисович з огляду на свій досвід дуже ставить гарне питання. Проблема в тому, що у нас взагалі правовий режим спільної власності територіальних громад
він такий дуже дивний. Да? Він в цивільному законодавстві не визначається, в принципі, про нього йде тільки згадка, і він частково, дуже частково деталізується у господарському кодексі і в законі чинному про місцеве самоврядування. Там на сьогоднішній день передбачено і право розпоряджатися, але за згодою громад. Тобто це нормально взагалі для цивільного законодавства, коли є обмежене право в розпорядження, да, обмежене там згодою певних власників. Але тут от з приводу того, чи можна говорити про розпорядження без згоди громад, це, власне, дуже сильно перекликається з 1154 позицією, по якій ви задавали питання. Тобто, якщо ми будемо зачіпати цю тему, то взагалі якби можна більш детально виписати правомочності щодо розпорядження. Питання це дуже проблематичне. Його двічі пробували за період незалежності серйозно регулювати на законодавчому рівні. У нас було два законопроекти зареєстровано, вони фактично дійшли до розгляду. Це в 2006-му, 2011-му чи 2012-му році. Але вони жодного разу, ну, не було політичної волі на їх розгляд, бо там виникали оці всі проблеми про майнову основу. Тому, можливо, дійсно питання розпорядження можна взагалі обмежити і переформулювати це питання, деталізувавши його от в 1154 позиції. Може, і навіть окремою частиною треба зробити і більш розширити. Так, давайте ще послухаємо. У нас рука є пан Юрій Винущак, пан Ігор Пілько і пан Василь Поліщук. Пане Юрію, будь ласка. Ну, я звернув увагу на ту саму позицію, що і Колюшко. Дійсно, питання розпорядження з однієї сторони, ну, до якоїсь межі, ну, абсолютно логічно там продавати якісь стільці, там партії і так далі. Крім споруд. З іншої сторони, ну, от, виходячи з конституційних приписів, що районна і обласна рада управляє майном, а це точно не розпоряджається, то тут треба більш ретельно виписати окремо, виписувати, при яких умовах вона може відчужувати майно, при яких умовах тільки за згодою територіальних громад. Ну, і у нас виникає питання про набуття відповідного майна. От набуття відповідного майна, воно ж адекватно перекликається із поняттям відчуження майна. Тобто, якщо ми вже там робимо якісь обмеження по відчуженню, то ми маємо встановлювати обмеження по набуттю також цього майна, тому що правовий режим спільної комунальної власності передбачає те, що включення до основних фондів теж має йти, якщо не за згодою, то принаймні за мовчазною згодою територіальних громад. Оце оцю позицію потрібно виписати більш-менш ретельно. Ну, наразі я теж, як і Віра Вадимівна, повністю ясно не знаю, як це виписувати так, щоб це було абсолютно коректно. Ну, але больові точки вказані. В тому вигляді, в якому є, це фактично проблема, яка існує. Ми її ніби якби не замічаємо. Насправді ця проблема існує. Так, дуже дякую. Пан Ігор Пілько, будь ласка. Абсолютно погоджуюся з тим, що тема існує. Дійсно, Конституція не допускає тут двоякого трактування. Але, дивіться, от я виходжу з того, що це насправді відбувається. Обласні ради зараз, звичайно, приймають рішення, дуже успішно реалізують об'єкти, і часом такі рішення сумнівні, а часом дуже навіть виправдані. Якщо є розвалена споруда, я абсолютно погоджуюся з тими дрібними речами, що вони мають бути виведені за дужки, тобто вони не мають бути предметом узгодження з громадами. Тобто тут треба встановити якийсь, ну, грошовий ценз
якусь планку, нижче якої значить, не повинно бути питань взагалі. Але дивіться, є дві речі: це володіння і утримання. От зараз ми стикнулися вже з величезними проблемами, тому що є маса питань, я хочу зачіпати, бо це зараз приведе до збурень, але факт є фактом. Є претензії на майно, але немає бажання, скажімо, спільного утримувати, немає бажання експлуатувати і так далі. Тому я би просив цю тему винести в окрему тему, можливо, підготуватись, якось, щоб ми дали конкретні пропозиції. Десь через годину до нас приєднається Микола Тітов, дякувати Богу, вже вилікувався і в строю. Можливо, з ним порадитися, в нього більше досвіду в цих питаннях. Але я б зараз просто виніс ту тему за дужки, і дійсно тут треба врегулювати такі речі, щоб ми покупка чернил кооперативом не вирішували на рівні там 3-4 громад. Але з другого боку, щоб ці громади не виявляли там засоби масової інформації, що їхнє майно пішло по вітру. Тому давайте, може, дійсно винесемо задушки і зробимо якусь окрему консультацію, бо це дуже складна тема. І з ким я не консультувався, я не бачив якоїсь однозначної відповіді. Приблизно те, що казали поважні експерти до мене. Дякую. Пане Ігоре, слухайте, в нас в Конституції режим ж майна цього, він, його позначено. Тобто так. Районні ради, обласні ради, субрегіональний, регіональний рівень управляє майном, яке є у власності територіальних громад. Тоді ми, коли ми говоримо там про там, чорніла, да, або там, я не знаю, про якісь дрібні речі, це ж входить в управління. Тобто це поточна діяльність. А коли ми... Так, пані Віра, можливо, я щось не те говорю. Да, ні, ви говорите з одного боку правильно, але з іншого боку я би погодилася тут дуже сильно з паном Ігорем. Чому? Тому що у нас от знову, ми коли почали цей закон розробляти, да, ми зачепили взагалі цілу купу проблем, які 20 з гаком років не регулювалися. Управління, термін, взагалі дуже сумнівний на сьогоднішній день з огляду чинних редакцій господарського і цивільного законодавства. Да, бо не дуже зрозуміло, що таке управління. Плюс районні обласні ради, треба не забувати, що вони, крім всього іншого, є бюджетними установами, да, у яких, грубо кажучи, є комп'ютери, якась техніка, якісь там ще дороговартісні речі, які призначені для обслуговування виключно їхньої діяльності як бюджетної установи. І тут виникає питання, якщо винести за дужки розпорядження майном чи майновими правами, направленими на забезпечення якихось секторальних послуг, але ми говоримо про повноваження просто суто операційні, як бюджетної установи. І от зараз, коли пішла масова передача майна, у нас реально сколихнулася купа питань, пов'язаних саме з тим, що це 20 з гаком років заміталося під коврик. І дійсно наша група напрацювала пропозиції певні з аналізу якби попереднього, з аналізу рекомендацій, але зараз з урахуванням досвіду цих останніх кількох місяців, коли полізло те, про що навіть ніхто не думав, да, бо саме через цю неврегульованість у нас дуже часто засновником об'єктів від імені районних рад, але виступали РДА або їхні структурні підрозділи. І навіть реєстрували придбане за кошти комунальні або комунальних програм як державне майно. Або державні підприємства. І це факти вже підтверджені практикою. Там реально каша через цю невизначеність. І з цим би треба попрацювати окремо. Пані Віра, окремо. Тоді по-іншому питання. Якщо в нас не зрозуміло, що таке є управління майном, можливо, нам варто через термін управління майном тут все його писати? Сказати, що управління майном – це… Я розумію, що це більше до цивільного кодексу, але це ж термінологічно. Це було би дуже класно, щоб ми могли, розшифрувавши цей термін у законі, прив'язати його якби до цивільного і господарського законодавства. Це можна зробити, це навіть рекомендується якби цивільним кодексом для таких спеціальних режимів. Але тут треба якби з огляду на ті всі проблеми, які зараз сколихнулися, про які навіть ніхто не знав, бо їхній облік, ні статистика ніколи не велася, да, то треба би було провести такі консультації в дуже вузькому, чисто вузькоспеціалізованому колі, почати з ключових стейкхолдерів, бо реально проблем там є.
Ну, тобто, ви маєте на увазі вузькі консультації саме з представниками асоціації субрегіонального, регіонального рівня, які більш з цим стикаються? І представниками профільних ЦОВ, тому що нам треба тут і фонд держмайна долучати, і, можливо, деякі ще ЦОВи. Так, зрозуміло. Бо тут угу. Ми і секторальне дуже зачіпаємо законодавство. Зрозуміло. Давайте ще у нас пан Василь Поліщук тримає руку. Пане Василь. Я дуже дякую. Дякую за слово. І дякую пану Ігорю, що підняв те саме питання, яке я піднімав вчора. Перш за все, володіння, користування і розпорядження – це ознака власності. Якщо ми пишемо, що районна рада володіє, користує, розпоряджається, ми пишемо дорівнює, вона є власником майна. Так писати не можна. Друге, у зв'язку з цією кашею, про яку казала пані Віра, про яку ми починали говорити ще рік тому назад, з власністю тергромад спільною і причетність районних рад до цієї історії, я пропонував би написати прямо в нормі закону, що районна рада не може бути зареєстрована в реєстрі речових прав як власник майна спільних територіальних спільної власності територіальних громад. Тому що я вам всім показав на початку нашої роботи два витяги з реєстру, рандомним способом взяті, де чорним по білому реєструються районні ради як власники. Якби цього не було, то районні ради сьогодні не приймали б рішення про передачу громадам майна, яке і так належить громадам. Розумієте, виходить парадокс у нас. У нас управлінець, орган-менеджер, управлінський орган приймає рішення про передачу майна власнику, яке йому і так належить. Саме через те, що норма Конституції в нас не була ніколи дотримана в цій частині. І по всій Україні районні ради реєструвалися як власники так званого районного комунального майна, якого в природі в нас не існує. Але яке от з'явилося само по собі якось так от, через те, що ми закривали на це очі. І третє, я би пропонував в частині управління майном спільної власності тергромад керуватися нормами глави 26 Цивільного кодексу України. Робити прив'язку нашого проекту закону до Цивільного кодексу, яка, в принципі, досить нормально регламентує правила управління і розподілу спільного сумісного майна, і яка безпосередньо згадує про територіальні громади в Цивільному кодексі, цій главі вони теж згадуються. Оце всі мої пропозиції. Дякую. Пане Василь, а вибачте, я тут уточнення. Я правильно розумію, що коли ми говоримо про таке майно, то про реєстри я маю на увазі, то ну там є районна лікарня, да, умовно кажучи, зараз. І вона як має бути в реєстрі записана? Як майно всіх громад без виділення в натурі? Так. А спільне сумісне майно, так, територіальних громад. Спільне сумісне, але без долі, без часток. Очевидно, так. Тут питання теж. Є спільне часткове майно, є спільне сумісне майно. Тому тут... Так, гаразд. Ну, давайте послухаємо. Пане Юрію Венущак, будь ласка. Ну, насамперед, потрібно виходити з того, що цивільний кодекс, він не зовсім застосований у публічному праві. Чому? Тому що джерелом майна є податки. Податки, тобто це не є діяльність підприємницька якогось органу і так далі. І тому ставити питання про часткове майно, де є частка як акціонерному товаристві, щось такого плану, воно недоречно ставити. Але слово управління у Конституції, оскільки воно має неоднозначний такий характер, про що Віра Вадимівна казала, воно дає нам підстави у законі визначити саме критерії, яке майно може бути відчужене в порядку оперативної діяльності районної обласної ради, а яке не може бути відчужена. Ну і тут, в принципі, достатньо просто робити це те, що дивимося в авторському обліці баланси, і отам іде перелік майна основних фондів, бо частина з них на якомусь зупиняємося, там, де є строк амортизації більше 10 років, де основні споруди, і в цьому відношенні ми ставимо позицію, що по цьому як набуття, так і відчуження цього майна має відбуватися за узгодженням з територіальними громадами, які входять на території відповідного району чи області.
Ну і звичайно, що не можна абсолютно по чернильниці, тому що це буде нонсенс. І я думаю, що якраз оці позиції нам треба більш-менш серйозно виписати. Так, пане Юрію, дякую. Пані Віра Козіна, будь ласка. Дивіться, я тут погоджуюсь з Юрієм Івановичем на всі 100, не дуже погоджуюсь з паном Василем. Він правильно піднімає проблему, але тут аж ніяк не можна керуватися 26 главою. Чому? Дивіться, бо якщо ми тільки говоримо про спільну власність, сумісна вона чи часткова, це інше питання, але це вже буде власність, а не управління. І в чому і проблема, чому зарубили обидва законопроекти, бо там серед іншого пробували взагалі врегулювати оце питання, чи це спільна сумісна, чи це спільна часткова. Щодо спільної сумісної, у нас Цивільний кодекс говорить, що тільки в конкретних випадках можна визначати. Це, наприклад, там власність подружжя, чи там за наслідками приватизації майно і так далі. І з цим є дуже великі проблеми. Знову ж таки, якщо ми говоримо про спільне сумісне і допускаємо, навіть закривши очі на Конституцію, такий режим, то у нас виникає питання, от дуже характерне зараз, а якщо відбуваються зміни в адміністративно-територіальному устрої, або відбуваються зміни в розподілі повноважень, да, і повноваження передаються на інший рівень місцевого самоврядування, і це також пов'язане зі зміною території, як тоді ділити це майно? І це вже аж ніяк не спільна сумісна. Тому, от, як на мене, більш все ж таки логічний варіант не чіпати навіть в новій редакції Конституції у цей правовий режим, передбачити управління, але деталізувати його в кодексі. І, ну, вибачте, це абсолютно неправильно, що володіння, розпорядження або користування – це ознаки власника. Вони можуть бути ознаками власника, але у нас навіть розпорядження може бути закріплене не за власником. Ті ж іпотеки або застави, коли взагалі не власник має право розпоряджатися цим майном. Тому тут треба з цим бути дуже обережним. І проблема правильно піднята, але от регулювати її треба дуже-дуже обережно. Тут чимало виникає проблем. Олеги, я, чесно, трохи заплутався. Я от не розумію. Ну, буде в нас це майно зазначено як спільне сумісне майно в реєстрі. І з цього випливають, ну, весь подальший правовий режим. Що ми можемо сказати, що це є спільне сумісне майно територіальних громад, воно знаходиться за Конституцією в управлінні районних рад, і ми можемо описати, що означає це управління, бо, ну, немає такого в цивільному, якби, праві, що таке управління, це незрозумілі терміни. Ми це означає, ми можемо його виписати як завгодно. Я правильно розумію ситуацію? Не зовсім, тому що у нас виникне тоді дуже серйозна правова невизначеність. От я про неї сказала. Якщо це спільне сумісне, і виникає необхідність виділити частку, ну, наприклад, в зв'язку зі змінами в адміністративно-територіальному устрої, хоча підстав може бути набагато більше. Як це майно виділяти, розумієте? Ми тоді породжуємо чітку підставу для спору, який взагалі не зрозуміло, як вирішувати. Бо як це навіть вирішувати? Це навіть спільна... для спільного сумісного в серед приватних осіб є багаторічним приводом для спорів і не дуже там законодавчого чистого визначення. І там у форумі хтось написав, не знаю, написано iPhone, дуже якби класне зауваження, що щодо правильної реєстрації, то це просто можна врегулювати якби підзаконним актом юстиції після того, як ми випишемо це. Так, пані Віра, зрозуміла. Тут, давайте просто ще винесемо дійсно це за дужки, щоб зараз не втрачати час. Ми головні проблеми окреслили, всі згодні давайте з цими проблемами. І ми просто там, якщо нам дасте тиждень, доопрацюємо ті наші рекомендації, які ми робили, вже з урахуванням практики, яка от зараз виникла з тими проблемними питаннями, і повернемося до цього спочатку в вузькому професійному колі, а потім публічно. Так, гаразд, домовились. Давайте тоді ще є дві завершальних ремарки, пан Ігор Пілько і пан Василь Куйбіда. Дивіться, тут ще одна тема, от підтвердження слів, що казала Віра Козіна, навіть не треба там змін в адмінустрої. Ми зараз маємо вже дуже серйозні проблеми, скажімо, з районними лікарнями. І тут тема, від якої всі тікали добрих півроку, вона вилізла в грудні, і всі не зрозуміли, що відбулося насправді. Тому що ті, хто громади, які перебрали такі районні лікарні, вони перебрали на себе спільну власність. Вона опинилася у власності однієї громади.
А тепер зараз почнуться процеси. Як тільки до тих громад дійде, які, яким не потрапило це майно, що їх, ну, м'яко кажучи, обікрали, тут почнуться процеси, і вони будуть мати цілком підстави звертатися до судів, щоб врахували їхні інтереси. Тому дивіться, я так думаю, от, першим ділом зараз що пече? Проблема районних лікарень. На жаль, всі тут зіграли в сюрпляс, як кажуть велосипедисти. Всі чекають, хто першим зробить крок. Або цукцуванки, як кажуть, в шахах. І Міністерство охорони здоров'я, як на мене, має видати технічні завдання, тому що по опорних лікарнях там питань немає, тому що там ніхто нічого зараз ділити не буде, але частку власності треба визначити. А от по неопорних лікарнях районних, отут будуть проблеми. Знаєте, які? Тому що там вони, згідно концепції, яку я, ну, теж спілкуюся з людьми, вони перетворюються з районних лікарень в лікарні 2-3 відділень. В результаті вивільняються корпуси, яким треба, ну, щось робити. Або вони будуть безхозними і не будуть обігріватися, будуть нищитися внаслідок природних явищ, і ми за той час будемо виясняти, а хто ж господар і хто має відповідати за це все, або будуть реалізуватися кимось одним, а інші будуть пред'являти судові претензії. Тому ще раз, дійсно, винесення за дужки, але по районних лікарнях я би просив, ну, це не компетенція нашої комісії, можливо, чують мене з міністерства, зробити ще раз нараду, тому що там люди не знають реально, що робити і що відбувається. Тому що, ну, це не тема нашої розмови, але повірте, вона страшенно гаряча, але вона дуже пов'язана з майновими питаннями. Ми чекаємо, коли, ну, це 100% будуть судові процеси, коли будуть громади, які не, ну, скажімо, опинилися за дужками цього процесу, вони потім згадають, що ага, а якась там громада забрала наше спільне майно. А ну-ка, давайте нам повертайте наші гроші. Побачите, що такі, речі будуть. Пане Ігоре, я тут хочу вас підтримати. Дійсно, будуть такі речі, тому що, ну, те, що ви описуєте, те, що районні лікарні перетворюються на лікарні 2-3 відділень, це, ну, як це просто реальність. А тому що скільки в нас, ну, ви знаєте, що в нас лікарні були адміністративно, вони розподілялись по країні незалежно від кількості населення, а зараз лікарні вони залежать від, по суті, навантаження. Є в нас там, умовно кажучи, там кардіологічне відділення, да, є на нього навантаження, воно є. Немає навантаження, його не буде. Да, немає навантаження, не буде ангіографа, не буде неможливо постачати ці послуги. Да. А, і звісно, будуть вивільнюватись корпуси, і з цими корпусами їх потрібно або там продавати, або використовувати на якісь там потреби громади, на якій території вони розташовані. Моя пропозиція на нараді, яка була в Аврорі Сепні, звучала так: вивільнені приміщення давати в першу чергу на приватну медицину, на установи соціального захисту, тому що, ну, відомо, в Україні кожен Іван має свій план. І багато хто голів з ОТГ вже порахував, як він продасть ті корпуси, які вивільняться. Тому, там, речі, там потрібно, да, потрібно розуміти просто, що на приватну медицину це також не піде. Да, я просто, ну, до того в Міністерстві охорони здоров'я якраз займався там мережею, да, аналізом мережі. А воно не піде на приватну медицину, тому що там, де немає навантаження, там і приватної медицини теж не буде. Воно може піти реально в соціалку, воно може піти в медико-соціальні послуги. Якщо до офтальмолога треба їхати в опорну лікарню за 60 кілометрів, то тут же виросте, як гриб після дощу, офтальмолог приватний, який буде надавати ці послуги. Я по секрету, давайте, я вже не хочу коментувати медицину, але офтальмолог, його базові послуги, якщо ми говоримо не про хірургію, то у всьому світі і в Україні також вже це питання до сімейного лікаря, бо немає там нічого складного. А, так, пан Василько Біда в нас тримає руку. Шановні колеги, от відповідно до Конституції і районні, і обласні ради представляють спільні інтереси територіальних громад. Спільні інтереси територіальних громад. Відтак, очевидно, треба вважати, що все майно, яким вони володіють, має скеровуватися тільки на задоволення спільних інтересів територіальних громад і є спільною власністю територіальних громад, і, а окремого майна обласної ради, ну, просто немає. Набуття і розпорядження майном може відбуватися за згодою кожної територіальної громади. І набуття, і розпорядження. І кожне нове майно, яке купляється за кошти обласного бюджету, має бути спрямоване, має бути необхідним для того, щоб реалізовувати спільні інтереси територіальних громад.
У нас, на жаль, далеко не так. Особливо це видно на обласному рівні. І це не тільки зараз, а років 20 тому теж. Ці конфлікти існували, вони зараз будуть тільки загострюватися в зв'язку зі зміцненням територіальних громад. І проблема тут не тільки у розпорядженні майном от спільної власності, яка, на моє розуміння, має бути спільною частковою власністю, і пані Віра добре сказала аргументи. Але і формування, і розпоряджання бюджету, про що ми ще не говорили. Сьогодні найчастіше, оскільки немає механізму виявлення спільних інтересів територіальних громад, обласні ради та й районні ради також ділять бюджет, виходячи до свого розуміння і не ідентифікуючи оці спільні інтереси, на які мали би виділятися кошти. Дякую. Дякую, пане Василь. Пане Юрію Гонищак, завершальна ремарка і далі рухаємось. Вся ця проблема вилізає із того, що в Конституції ось виписано таким чином, що розуміння спільні інтереси розглядається дійсно як хтось нижній комусь щось передав. Насправді, формулювання, яке написано в Конституції, це відображення принципу субсидіарності. Тобто, якщо щось передається на обласний і районний рівень, то воно передається за принципом субсидіарності, оскільки внизу, на базовому рівні, воно не може бути реалізовано належним чином. І тому реально треба виходити із певних фундаментальних правил публічного, публічної сфери. А головне право, яке стосується майна, як і фінансів, це вони всі є похідні від повноважень. Тобто, якщо повноваження комусь передається, виходячи із принципу субсидіарності, то за цим повноваженням іде і майно, і гроші, бюджетні гроші. Тому всі конструкції, які будуть юридично виписуватися щодо управління майном, вони мають якраз виходити саме з цієї концепції, що майно йде за повноваженнями. А тепер щодо лікарень. Маленька ремарка. Всі, хто подасть в суд, програють 100%. Чому? Тому що якщо вони не уклали договір, а вони мають укласти договір на спільне фінансування, бо передачу трансфертів оцих лікарень, утримання цих лікарень. Бо якщо вони цього не зроблять, а більшість цього не зробить, тому що 93 стаття бюджетного кодексу не зобов'язує це робити, а тільки натякає, що це треба робити, то в такому разі ніяких претензій на те, що потім колись можна буде відчужити це майно, прийматися не будуть. Тому, так, пане Юрію, зрозуміло. Да, зрозуміло, дякую. Я б хотів сказати, що от було б гарно, якщо б всі з такою завзятістю, як обговорюють обов'язкові трансферти на утримання лікарень, займались би тим, щоб держава почала виплачувати, як в усьому світі, в таких системах компонент на комуналку в тарифах НСЗУ. І ото було б корисно і взагалі б вирішило цю проблему, бо ми чомусь вирішуємо не проблему, а вирішуємо її наслідки. А пане Василь, у вас руку, хотілося б далі рухатись. Коротенько, і після виступу пана Юрія. Він абсолютно все правильно говорить, але це в умовах, коли є місцеве самоврядування і регіональне управління, чи регіональне самоврядування. У нас регіонального самоврядування немає, у нас органи регіональні представляють спільні інтереси територіальних громад, а тоді це докорінно міняє ситуацію. І в тій ситуації треба, очевидно, було би подивитися, а як формувалася ця спільна власність. Бо значна частина цієї спільної власності формувалася за рахунок державних коштів, а не тільки коштів територіальних громад. І, тобто, подивитися
так глибоко на як формувалася ця власність, а тоді вже виробити розуміння, як цю спільну часткову майно ділити, тобто яка частка кожної територіальної громади там є. Дякую. Дякую, пане Василь. Пане Ігорю, можна, будь ласка, вас попросити коротко, щоб ми далі вже на завершенні, щоб ми далі рухались, бо ми домовились про окрему дискусію. Ми домовимося обов'язково, але ще раз, це ми перший раз спіткнулися об, ну скажімо, фундаментальну помилку реформи, це знищення субрегіонального рівня. І далі вона буде вилазити по інших галузях, тому я би просив, щоб дійсно ми якось ще раз зостановилися, якщо нас грудень і січень місяць нічого не навчив, значить далі будемо битися головою в стіну, поки ми не наробили більш глобальних дурниць. Дякую. Може таке бути, що будемо і далі битися головою в стіну. Так, колеги, пропоную далі рухатись. Помітили тут, що виносимо на окрему дискусію. У нас по третьому пункту, я зараз вивів на екран, про доходи, отримані від використання майном. Є позиція від ДСКЛ. Пані Єва, чи можете ви прокоментувати, будь ласка? Так, ця позиція касається розподілу доходів від використання майна спільної власності. Якщо джерело власності – це ізначальне джерело, це місцеве самоуправління, на базовом уровне, оно дает, ну как оно вступает тогда в договор с другими, с кем вместе они передают это майно в управление или в пользование какого-то третьего лица, но тогда это происходит через какой-то договор, либо он там формальный, либо ну, наверное, формальный нужен, и, но оно все равно остается, ну, по такому общему пониманию, оно остается властностью этих громад. Я просто, когда мы писали этот комментарий, мы исходили из понимания властности, как это было бы, если, как и пан Юрий, и другие, кто говорил передо мной, разъясняли, что у вас есть компетенции на каждом уровне, и для выполнения этих компетенций, этих полномочий, у вас есть свое майно. И это по принципу субсидиарности. Есть компетенции базового уровня, у него есть майно и земля, которым он користуется, чтобы их выполнять. Есть компетенции регионального уровня. Опять же, у них есть свое майно, каким они управляют автономно, и чтобы эти компетенции реализовать. Я понимаю, что после обговорения предыдущего, я понимаю, что ситуация в Украине сложнее, и, наверное, тогда и этот вопрос надо смотреть вместе с этой концептуальной дискуссией, о которой вы договаривались только что. Это понятие того, у кого может быть майно и как оно используется. Потому что такая ситуация, что, например, госпиталь – это общее майно нескольких громад, это, ну, очень, как сказать, нелогическое построение. Если госпитали и сеть госпиталей рассматриваются как одна задача, публичная задача, то государство должно решать, на каком административно-территориальном уровне по принципу субсидиарности есть смысл ее поставить, и тогда вот управление всем этим майном и все это майно тогда является властностью этих институций. Ну, это, например, на примере школ сейчас и этих сетей школ, если у громады есть несколько школ и есть опорная школа, то эта сеть, она вся принадлежит громаде, и громада за нее в полном ответе. Но это разделение, оно сотворяет очень огромный конфуз и проблему, я бы сказала. Дуже дякую, пані Єва. Колеги з міністерства, а чому була обрана така модель, що доходи йдуть саме в районний обласний бюджет, а не, ну як, це спільна власність, да, там дійсно договірні відносини мають відбуватися? Це в нас просто... Дивіться,
така традиційна, чи у чому? У нас от, абсолютно правильно сказала пані Єва, і там далі всі коментарі, які написані далі, абсолютно правильні коментарі від асоціації ОТГ, там так само коментарі від СКР подальші, вони всі похідні від правового режиму. Зараз в пропонованій редакції закріплено максимально те, що і є на сьогоднішній день. Чому так зроблено? Тому що на початку, там в травні, на початку червня, коли виписувалася ось ця редакція, взагалі не було зрозуміло, яким чином, ну, за якими буде йти розподіл і так далі. І в мене пропозиція просто реально, оскільки от далі всі коментарі похідні до перших частин, і, ну, від того, як будуть вирішені перші частини, буде регулюватися все інше, то я пропоную от взагалі цю статтю винести на окреме обговорення з урахуванням того, що дали нам СКЛ і асоціації, можливо, там ще дадуть додаткові асоціації коментарі. Ці коментарі абсолютно всі правильні і змістовні, і зрозумілі, але їх треба обговорювати. Прийнято. Тільки коли ми вирішимо. Да, прийнято. У мене єдине, що я знов хочу тут, ну, скоріше, да, задати питання. Тут знов питання про комерційні комунальні підприємства. Да, мені здається, що ми зараз в той точці, де ми можемо якось це питання вирішувати. Проблема у нас така сама, як з державними підприємствами. Да? І я думаю, що ніколи ніхто не оцінював її реальний масштаб. Якщо по державних підприємствах ми розуміємо, скільки туди виливається грошей з бюджету, да, грошей платників податків, то по СКП по всій країні ми, ну, я не чув про оцінки, можливо, вони були. Мені здається, що зараз є момент, коли ми можемо, ну, якби принципово сказати, що в нас у органів місцевого самоврядування і взагалі у місцевого самоврядування ціль не заробляти кошти, а ціль перерозподіляти податки. І тут моє питання, а як нам тоді, ну, взагалі розглядати, хто нам потрібен ще для дискусії щодо цих комерційних комунальних підприємств і їх можливості взагалі існування? Пані Віра, чи є у вас розуміння, кого нам ще потрібно залучити, да, для того, щоб якраз, ми могли проговорити? Ми вчора з нашою групою якраз після цієї наради трошки обговорювали це питання, бо дійсно ми дуже багато працюємо з антимонопольним комітетом з питання цих державної допомоги суб'єктам господарювання, да, там, де це частина, якби, на зобов'язань по угоді про асоціацію торгівельну. То точно нам треба буде профільний комітет Верховної Ради по майну. Точно нам треба буде підрозділ антимонопольного комітету, який в цій частині відповідає за реалізацію угоди. Ну і в першу чергу нам треба буде говорити з асоціаціями органів місцевого самоврядування, послухати якби їхню позицію, бо те, що ви пропонуєте, реально може потягти зміну наших міжнародних зобов'язань. Якщо ми навіть в певних сферах зробимо там по принципу монополії чи по принципу того, що вони не комерційні, то ми от дуже сильно порушуємо оцей баланс інтересів і можливість сутності в цих секторах приватних учасників, бо регулювання це іде, воно за принципами прецедентного права, там, наприклад, якби вирішення міжнародними судами відповідними цих питань, і там воно стосується навіть некомерційних установ, там є окремі позиції по культурі, по освіті, по медицині, ну, тобто це дуже серйозна тема, і там треба... Я розумію, але я хочу ще раз нагадати, що я говорю не про те, щоб там взагалі все позабороняти. Да? Я говорю про те, що, ну, це може вирішуватись двома реально шляхами, чи разом, чи поокремо. Ми можемо сказати, що комунальні підприємства не можуть бути комерційними, і це є шлях. Просто ми говоримо, що комунальні вони тільки не комерційні, ми нічого тут не обмежимо, це наше законодавство. І другий шлях – це заборона закупівлі у власних комунальних підприємств, коли ми говоримо, що комунальні підприємства можуть бути як закупівельні агенції, але не можуть продавати місту товари та послуги, да, або в усіх сферах, або частково у сферах. І тут, ну, мені б хотілося дійсно почути від тих, кого ви перелічили, я помітив, да, щоб вони дали якусь позицію, бо, ну, слухайте, ну, цю проблему, ну, це ж як з держпідприємствами, ну, цю проблему, коли просто кудись виливаються гроші платників податків, і ніхто не знає, скільки, куди, і коли, і як, ну, її ж потрібно одного разу вирішувати. Пане Юрію Гонищак, і давайте до наступної статті. Ну, я згідний з паною Вірою в певному частині з вами.
Дивіться, тут розподіл має йти за принципом. Це монопольна природа цього підприємства чи ні? Ну, наприклад, той же водоканал чи ні? Якщо так, то це по суті це комерційне підприємство. Тобто компромісом може бути такого плану, що природні монополії можуть бути комерційними. Ті, які комунальні підприємства, які створюються, ну тому що замітати вулиці треба. Але питання в тому, що навіть Київ не вирішив питання зробити нормальний тендер і пустити цю послугу для приватних осіб. А в Києві, вроді би, вважається, що інтелект набагато більше, ніж у купі інших громад. Тому оцей принцип має існувати, що якщо це не природна монополія, то в такому разі це може бути тільки некомерційне, неприбуткове підприємство. Ну а щодо попередньої позиції, ну якщо ми отак вирішуємо, то з'являються взагалі доходи від використання майна спільної власності. Вони можуть зараховуватися виключно тільки в районний чи обласний бюджет. Чому? Тому що я вже не один раз казав, районні і обласні ради – це не є акціонерне товариство. Тому тут питання розподілу часток від доходів в принципі не може стояти, за означенням не може стояти. Тому що для цього є інша стаття Конституції. Для районних і обласних рад стаття Конституції, яка повноваження даються законом, а не рішенням громад. Пане Юрію, дуже дякую. Я, якщо чесно, тільки хотів би уточнити щодо комерційності монопольних підприємств. Ну, тут про Київ я просто скажу, що ні, на жаль, у нас Київ пасе задніх в усіх новаціях, да, і він, на жаль, не є локомотивом у нас в Україні, але ви говорите, що монополії мають бути комерційними підприємствами, а якщо це не монополія, не комерційними? Дивіться, в чому є особливість навіть того самого водоканалу чи тому подібне. Коли він веде поточну свою діяльність і йому потрібно певним чином нагромадити кошти для того, щоб зробити інвестиційні вкладення, то якщо ми його обмежуємо неприбутковістю, в нього інших способів, ніж брати борги, влізати в борги, немає. Тобто він сам по собі, водоканал, не може нагромаджувати кошти для того, щоб зробити великі інвестиційні вкладення. І тому в цьому відношенні комерційна діяльність, мається на увазі прибуткова діяльність, є логічною. А от якщо це підприємство, яке створено, де може бути чистий ринок, і його хочуть створити, тому що хочеться мати щось під боком. Воно ж моє, хай замітає. Пане Юрію, якщо може бути чистий ринок, це як з держпідприємствами, то там не має бути нічого створено свого біля себе. Я з вами, пане Дмитре, я з вами згідний глобально. Але зараз ми не поламаємо схему, що кожне місто має своє комерційне, точніше, комунальне підприємство, яке замітає вулиці. І для того, щоб запустити там чистий ринок, потрібно зрозуміло, пане Юрію, тендерне законодавство. Так, поки не поламаємо, будемо мати брудні вулиці. Класна ідея. Пане Ігор Пілько, будь ласка, і рухаємось до наступної статті. Дивіться, тема повноважень зачепив пан Юрій, і я згідний з ним, але ми якось її так делікатно опустили, але я все згадую польський досвід. Там все втішено нормально. Там є два закони – про повітове самоврядування і про адмінне самоврядування. І всі питання вирішені. Просто, знаєте, хтось колись вирішив, що буде в нас, не розділивши всі повноваження по різних рівнях, вирішив, що буде два рівні, а не три. Ще раз, ключова теза глобальна, бо ми до неї будемо повертатися декілька разів. Рівні самоврядування вирішує не Пілько, не Ганущак, не Гурін і навіть не Зеленський. Вирішує територія країни, кількість населення країни і спроможність громад.
Якщо буде можливість, я потім розкажу, що буде на виході. Пан Юрій усміхається, він вважає себе конструктором, але я, чесно, я переживаю, щоб не виявився шабашником в результаті. От, тому що ми зараз будемо битися головою в стіну ще декілька разів, тому що ми пішли, ну, це знаєте, як в двох хлопчиків не може народитися дитина. Так само, як і так само і тут. Коли ми почали видумувати свій український велосипед, ми будемо 10 разів впиратися в цю стіну. Ми будемо кожного разу. Пане Ігорю, ну ми то трохи да вже відхиляємось від обговорення бюджетних питань. Дуже дякую, що ви поставили мене. Без повноважень це губить смисл розмови. Розумієте? Розумію, розумію. Дуже дякую, що ви мене з такими великими людьми, як пан Юрій Онищак і Зеленський, поставили в один ряд. А давайте далі до. Значить, до статті 66 місцеві бюджети. Так, ну від нас тут проста редакційна правка. Колеги, взагалі немає жодних коментарів. Тут, ну, доволі проста стаття. Ніхто, тобто приймається, ніхто нічого не хоче сказати, немає жодних коментарів щодо неї. Якщо ні, давайте рухатись далі. Тут в нас самостійність складають, схвалюють. Тут, значить, районні, обласні, також державні адміністрації здійснюють відповідні державні адміністрації з бюджетним кодексом. Так, є пані Єва, будь ласка. Так, хвилинку. Ми відіслали коментар сьогодні, ну, вчора доволі пізно. І по поводу пункту 4, у нас, ну, повторення того, що доход фізичних осіб должен визначатися як доход, яким місцеве самоврядування може вільно розпоряджатися. Це концептуально важливий вопрос, і він часть автономії і фінансової самостоятельності любого місцевого самоврядування во всіх європейських странах. Так, вибачте, не, пані Єва, не зрозумів. Так, бачу коментар до 4 статті, я зачитаю, це можливо, якщо податок на доходи фізичних осіб визначається як дохід місцевого самоврядування, яким воно може вільно розпоряджатися. Так. А, тобто ви говорите про те, що ПДФО є не державним податком, а є місцевим, по суті, податком. ПДФО – це роздільний податок, з которого, який основний податок в різних країнах для того, щоб осуществляти услуги для людей. Ну, власні повноваження, по суті. Різні услуги осуществляються на різних рівнях, тому цей податок розділяється. Нельзя його називати государственный. Він, як сказати, він загальний. Часть його йде на місцеве самоврядування, часть його йде на регіональне, часть його йде на государственный рівень. Но він весь пов'язаний з цією філософією, що ми всі жителі государства, ми всі жителі і какого-то регіону, ми всі жителі і какого-то муніципалітету. Часть тих услуг, які нам нужны, вони исполняются на этом уровне. Для этого мои налоги идут частично туда, частично туда, частично туда. Это не так, что это все как бы что-то какое-то государственное, которое там разделяется центрально. Это, ну как сказать, это соглашение суспильства и государства, и тех, которые суспильством управляют. А изначально это все-таки же, это, ну, это деньги суспильства. И должна быть автономия у каждого из тех уровней, которые управляют этими, которые надают эти услуги, у него должна быть автономия пользоваться этой частиной этого дохода. Так. Ну, поэтому тобто самостоятельно нас... этот местный бюджет может быть только тогда, когда ПДФО, это они могут своей частью ПДФО вольно пользоваться. Ну, тобто ми обговорювали вже потенційну реформу про те, що в нас розділяються повноваження на власні і делеговані. Власні повноваження, вони у нас підтримані власними надходженнями. І тоді мова йде у нас про те, що оця частина ПДФО, вона також має стати
місцевим джерелом власних повноважень. Так, зрозуміла позиція. Пане Юрію Гонощак, будь ласка, і пан Василь Кубіда. Ну, на жаль, повинен роз'яснити принципи розподілу поняття місцевих податків і зборів і загальнодержавних. Місцеві – це там, де є право регулювати ставки податків. Друга ознака місцевих. Пане Юрію, почекайте, будь ласка. Пане Юрію, почекайте. Тут мова йшла, ми ж про інше зараз говорили. Пані Єва не говорила, що він є... Ми говоримо про це. ПДФО за означенням є тільки загальнодержавний податок. Та не йде мова про те, який він податок. Іде мова, що з нього фінансується. Власні повноваження. Почуйте мене, не перебивайте, будь ласка. Не перебивайте. Я розробник бюджетного кодексу. І теорію публічних фінансів я вивчав не в Україні. Тому я вам ще раз кажу. Принцип місцеві податки і збори. Дві ознаки. Перша ознака – прив'язаність до території і неможливо його уникнути. Неможливо уникнути його, якщо ти на цій території. Він нерухливий по всій території країни. Друга ознака – ставки його визначаються місцевими органами влади. Бо в цьому відношенні ПДФО не може бути місцевим. Але за принципом його розподілу він відноситься до тих, які називаються sharing. Тобто подільний податок. Але він поділяється. Це не означення того, він є загальнодержавний чи місцевий. А це означення, чи може він бути закріплений за бюджетами місцевими. Так от він може бути закріплений, але не тому, що він фінансує там місцеві програми і так далі, і так далі. А тому, що він дуже прогнозований податок. Раз. І тому, що він прив'язаний все-таки до людей, рухливість яких, на відміну від податку на прибуток і всіх інших, набагато менше. Тому він відноситься до шерінг, до подільних податків, які закріплюються за місцевими бюджетами відповідно до закону. І тому те, що там написано, воно складається з двох частин. Перша частина – це гарантія наповнення місцевих бюджетів, а друга частина – це гарантія автономності у прийняття рішень. І це абсолютно правильна позиція. Дякую. Дякую, пане Юрію. Так, пан Василь Кубіда, будь ласка. Я хотів би запропонувати дискусійну поправку до частини четвертої цієї статті. Додавши там, коли йдеться про бюджети, використання, так, на спільні інтереси територіальних громад. Чому вона дискусійна? Бо, напевне, треба при цьому вносити і зміни до бюджетного кодексу. Я, на жаль, не встиг подивитися і не знаю. Але оця поправка дала можливість, чи спонукала і районні, і обласні ради, значить, з'ясовувати спільні інтереси територіальних громад, бо тільки на них вони можуть виділяти кошти. А не перетворювати територіальні громади в прохачів «дайте нам щось». Так, зрозуміло. Давайте я зараз виведу це на екран. Одну хвилинку. Ось воно. Ви говорите про четверту частину. Так, цієї статті. Ще раз. Яку ви пропонуєте? Самостійність бюджетів, так, власними надходженнями, а також прямо самостійно визначати напрями використання коштів місцевих бюджетів для задоволення спільних інтересів територіальних громад відповідно до закону. Але ж нам потрібно не тільки для спільних інтересів, а для задоволення і своїх інтересів, і спільних інтересів. А це відповідно до Конституції вони представляють виключно спільні інтереси територіальних громад. Вони не можуть мати власних інтересів. Так ми ж говоримо про четвертий пункт, де взагалі про всі місцеві бюджети мова йдеться. І в тому числі громад. Вибачте. Це тоді треба говорити до пункту другого, де районні і обласні бюджети. Вибачте, ви маєте рацію. Так, тобто тут... Або окремим пунктом в цій статті.
Так, тобто у вас пропозиція, щоб для забезпечення спільних, що районні додати, пані Віра, пані Яніна, якщо ви тут, ви не бачите проблеми? Дивіться, я не бачу проблеми, да, можна, пане Дмитро, тобі якраз чекалась, да, коли можна приєднатися. Взагалі бюджетний кодекс, стаття 7 бюджетного кодексу визначає, що таке принцип самостійності, то там от якраз і воно говорить, що вони самостійно там затверджують, виконують, і це продовження того, що там пані Єва говорила, і пан Василь, що в принципі, ну я не бачу, вони самостійно затверджують в межах тих повноважень і в межах тих доходів, які закріплені відповідно до їх повноважень. Обласні бюджети виконують свої повноваження, спільні інтереси, вони не повинні, там, ну якщо це спільні інтереси, наприклад, третинка, вони виконують, мають доходи і самостійно виконують спільні. Якщо і ви правильно, пане Дмитро, ви зазначили, що місцеві бюджети – це не тільки районні і обласні, це і територіальні громади, вони виконують свої інтереси також. Тому тут я не бачу проблеми, тут загальні в цій статті, ну, загальні фрази основні, все інше чітко регулюється і принцип самостійності, і бюджетним кодексом, тому я поки що не бачу таких необхідності щось там дописувати, розширювати. Тобто ви вважаєте, що можна просто залишити як є, не додавати нічого, і воно буде працювати? Так, воно працювати, тому що, ж кажу, якраз самостійність бюджетів, принцип самостійності чітко прописано, регульовано статтею 7 бюджетного кодексу. Ну, я не буду прочитувати, вона достатньо велика, але якраз говорить про те, що вони самостійно затверджують бюджети в межах тих доходів, які за ними закріплені статтями бюджетного кодексу, і в межах тих повноважень, які також закріплені відповідно за принципом субсидіарності. Тобто там, ну, я поки що не бачу. Можливо, я щось не до кінця зрозуміла, але я думаю, що тут... Так, гаразд, колеги, тоді я пишу, що в нас питання СКЛ, воно... Пане Василь, вибачте, ви тримаєте руку, чи ви просто не зняли ще? Ні, підняв руку після того, як пані Яніна сказала своє розмірковування, що можна... Так. Так. Все-таки є проблема. Бо, кажу ще раз, це асоціація от, міст може підтвердити, чи сільських селищних громад, ну, зараз об'єднаних територіальних громад. На жаль, чи, ну, ми розуміємо, бюджетний процес є політичним процесом, коли узгоджуються позиції різних політичних сил, які є у Раді. І найчастіше тоді бюджетування переходить в такий договорняк. Я тобі, ти мені, ми погодили і ми затвердили. А де там спільні інтереси територіальних громад, цим не переймаються. Це так є із свого досвіду, як колишнього депутата обласної ради можу це підтвердити. А тому оця моя, я зазначив, дискусійна поправка, скерована на те, щоб ішли консультації з громадами, виявляли ті спільні інтереси, бо тільки на них можна скеровувати отримані доходи, а не розпоряджатися так, як ми хочемо, бо закон каже, ми розпоряджаємося на власний розсуд. А відтак будь-які апелювання територіальних громад... У нас же спільні інтереси за Конституцією мають бути законом визначені. Так. Ну, тобто тільки туди можна, тільки на ті повноваження. Дивіться, стаття 90 бюджетного кодексу якраз регламентує повноваження обласних рад, плюс 91 стаття – це оце місцеві програми і заходи, які визначають вже ради від, ну, або місцеві, або, ну, будь-якого рівня, відповідно до тих місцевих програм, які вони попередньо затвердили, узгодили, винесли на сесію. Да, вони приймають, йдуть якісь політичні якраз тут, коли місцеві програми і заходи приймаються, узгодження на сесіях, але вони за межі всіх своїх повноважень все одно вони не можуть вийти. І якщо це обласна лікарня, воно спільні інтереси і обласний рівень їх фінансує. Що тоді обласна влада от, в частині своїх безпосередньо повноважень, таких, ну, як делеговані, повинна узгоджувати? Фінансувати обласну лікарню чи не фінансувати, там, чи диспансер якийсь створити? Вони можуть узгоджувати, коли вони представляють, да, спільні інтереси, наприклад, якісь там програми, ті, що зачіпають, ну, з територіальних громад, або кошти виділяються, ну, спільні, якісь вирішуються. Тому обласний бюджет також має свої делеговані і місцеві оці програми і заходи.
І в продовження до того, що по ДФО тут дискусія була, в принципі, знову ж таки, по ДФО надходить в загальний котел, і місцеві громади приймають рішення, куди його спрямовувати. Їм ніхто не вказує, але в межах тих повноважень відповідно до рівня бюджету, за кожним закріплено. І визначити його окремо як місцеві податки збори, те, що ви говорили, ну, дискутували пане Юрій, пані Єва, ну, я погоджуюсь, у нас є по податковому кодексу чітко визначається, що чим відрізняються місцеві і загальнодержавні, і загальнодержавні, як ПДФО, іде на делеговані повноваження, на ті, які там, знову ж таки, повертаються до бюджетного кодексу, для громад 89 стаття чітко визначена, що туди є, або трансфер, ну, компенсація як дотація. Тут також дискусія, яку я не зовсім розумію, да, чому вона виникає. Дякую. Так, дуже дякую. Пане Юрію Гонощак, будь ласка, і рухаємось далі. Дивіться, я ще раз повторюю, обласна і районна рада не є акціонерним товариством. Тому там не може бути, що міські голови докупи зібралися і сказали, що вам потрібно фінансувати, що ні. Ці спільні інтереси, вони визначені законом. Але коли йде дискусія, куди витрачати кошти, то питання представництва цих громад вирішується тільки одним способом – виборчою системою, яка передбачає саме представництво оцих самих громад. І тоді вони вже будуть, тому що у них не тільки фінансування лікарні, у них найголовніша функція регіонального рівня – це регіональний розвиток. Тобто фінансування певних інфраструктурних проєктів для зниження рівня депресивності там території в такому разі. І ось тому інтереси оцих громад, вони отам-то точно будуть проявлятися. Тобто представництво саме громад у депутатському корпусі обласної ради вирішує проблему, яку ставив пан Василь. Дякую. Ну, якраз у частині регіональних і місцевих програм. Отут спільні інтереси. Так, вони вирішуються тільки представництвом у обласній раді. Якщо виборчий кодекс буде передбачати саме оце представництво, але не представництво від депутатів відповідних громад, а представництво від громад, від територіальних громад прямими виборами, то в такому разі ми цю проблему вирішимо. Так, пане Юрію, дуже дякую. Ми зараз, нагадаю, не виборчий кодекс обговорюємо. У нас є система, яка є. Пан Ігор Пілько, будь ласка. Ми не обговорюємо виборчий кодекс, але тут я погоджуюся з Гонощаком, тому що, думаю, тут присутніх ніхто не в захваті від нової обставини, яка дуже суттєво впливає на регіональний рівень. Це партизація обласних і районних рад. Я порахував у Львівській області 60% – це мешканці Львова. В результаті інтереси територіальних громад на цьому рівні вони зводяться, ну, до мінімуму. Тому вирішується питання, я згідний з тим, тепер я абсолютно згідний з паном Василенкою Бідою і з паном Юрієм Ганощаком. Зараз треба міняти принципи формування і тільки через виборчий кодекс. Тобто мають або радами громад делегуватися люди до обласної ради, або, ну, щоб було територіальне представництво, бо по факту ми його зараз... Пане Ігорю, в мене прохання, ну давайте, ми вже стільки разів піднімали питання про партизацію виборів, ну це ж реально, ми ж, ну, не в цьому законі, це потрібно нам. Зараз. Про механізм рахування територій. Зараз є проблема, тому до того часу, як ми, давайте відійдемо дійсно від виборчого кодексу, до того часу, коли тверезий глуз нас поверне до того, щоб ми мали дійсно в обласних радах представництво громад, продумати механізм, про який, ну, пан Василь абсолютно чітко підмітив це, але подумати, як це реалізувати до того часу, коли ми врегулюємо питання це через зміну до виборчого кодексу. Гаразд. А, колеги, ну тоді ми тут по 66 статті все зафіксували. От питання від СКЛ щодо природи ПДФО, і воно чи є на власні повноваження, чи є на делеговані, воно йде в нас до дискусії про повноваження, переходить, да, ми його зараз не зупиняємось. І в нас є наступна стаття 67-ма. Єдине в мене питання, пані Віра, пані Ніна, скоріше, в нас от 1166, яка зараз виділена, абзац про втручання державних органів у процес складання затвердження місцевих бюджетів не допускається за винятком випадків, передбачених законом. Це як?
Ну, мабуть, той, хто формулював, давайте з Мінрегіону спочатку. Ага, зрозуміло. Пані Віра. Потім я також трошки, ну, тоді прокоментую, якщо є. Пані Віра, будь ласка, що це за випадки такі? Це мається на увазі, що по власних повноваженнях немає втручання у цільність і ефективність. Тобто, ну, це не вони... тільки по власних пишеться, тут взагалі про це складання. Ні, це ж випливає, ні, це ж випливає з усього змісту закону. І це означає, це що допускаються тільки ті види контролю, які передбачені законом. Все. Можна я бути зобов'язано розпорядженням прокурора давати проекти таких рішень, як у нас іноді буває, і так далі. Тобто це стандартна норма, абсолютно не нова. Вона мені просто не дуже зрозуміла з точки зору права застосування. Тут же ж... Окей, пане Юрію, будь ласка. Дивіться, ну тут помилка тільки в кінці, передбачені цим та іншими законами, насправді іншими законами, тобто бюджетним кодексом. Бюджетний кодекс якраз передбачає можливість втручання, наприклад, фінуправління у процес складання місцевих бюджетів. Чому? Тому що є певні інструкції, як воно складається, який формат цих самих бюджетів. Тобто просто от як хочеш зробити бюджет не можна. Він йде по прямому формату. І в випадку, якщо цей формат не дотримується, то можливе втручання. Але воно йде виключно тільки через те, що там є бюджетний кодекс. Тобто не можна втручатися ні прокурору, тут абсолютно правильно, ні ОДА, ні РДА, ніхто не може втручатися інакше, ніж ті особи публічного права, які передбачені бюджетним кодексом. Ну, по суті, тільки бюджетним кодексом. Тобто це мається на увазі. У нас бюджетний стаття. Кодекс встановлює закон, ну, встановлює правила, встановлює, правила, як це за законом має бути. А тут ми говоримо... Він передбачає, що може бути втручання, якщо йде порушення. А тут ми говоримо про державні органи. Пані Ніна, на практиці, які державні органи мають право за законом втручатися в складання, затвердження і виконання бюджету? Ну, тут я повністю з Юрієм Івановичем погоджуюся. Якщо розглядати вертикаль державних органів, таких як Мінфін і державні обласні фінансові управління, то вони якраз і ведуть політику, і складають експертизу щодо правильності саме як дотримання вимог чинного законодавства в процесі там формування бюджету, експертизу до рішень сесії. Є стаття, яка зобов'язується дати, якби обов'язково відповідає, не відповідає, або зауваження для усунення. Тобто в процесі. Оце якщо по цих державних органах, то вони консультаційно і контролюючи втручаються. Вони не говорять, не мають права говорити, що затверджувати місцевим бюджетом, але вони контролюють в межах там бюджетного законодавства чинного. Можливо, тут трошки треба дійсно її уточнити або... Тут тоді написати, що може бути згідно там законами, да, що якась контролюється. Він подумає, можливо, редакційно трошки уточнити, щоб не визивали таких дискусійних питань, які саме органи, в чому, тому що да, державні органи, кожен бюджет державний відповідає за себе, а місцевий, можливо, це пані Віра мала на увазі, що місцеві бюджети несуть за себе відповідальність, державні бюджети, якби вони тут не відповідають один за одного. Але державні органи, такі як по вертикалі фінансової системи, як департамент фінансів, вони консультують, контролюють і координують. То тут можна розглядати як втручання в безпосередньо бюджетний процес. Давайте, може, напишемо уточнити, подумати над уточненням редакції, більш чіткіше трошки. Так, давайте уточнити редакцію. Да, якщо дискусія виникла. Чому? Да. Ну просто втручання це така дуже специфічне формулювання. Да, я розумію, що там нагляд або контроль. Або... Так, давайте подумаємо, можливо, щоб вже його більш правильніше. Так, гаразд. Давайте тоді до наступної статті. Пан Ігор Пілько, будь ласка. Одна ремарка. Дивіться, мали би бути тут якісь індикативні показники,
які би дозволяли, скажімо, обласному державному фінансовому управлінню щось робити. Бо багато керівників громад собі 90% дають на зарплату і кажуть, ми ж самостійні, що ви нам вказуєте, як нам будувати свої бюджети. Але менш з тим, потім вони будуть ображатися, коли їх будуть там ліквідовувати, об'єднувати і так далі. Тому оці індикативні моменти, я думаю, треба десь зафіксувати. Дякую. Що ви маєте на увазі зафіксувати індикативні моменти? Що не управляє, не вказує, а робить аналіз на підставі індикаторів фінансової господарської діяльності ОТГ. Ну, дивіться, по-перше, нема такого індикаторів, крім тих, які затверджені, наприклад, якщо затверджуються бюджетні паспорти, то там певні є розроблені по кожному напрямку якісь, ну, стандарти, ці індикатори. І бюджетний кодекс не говорить, що вони втручаються. Вони консультують, координують і роблять правову експертизу на дотримання законодавства. Вони вказують, порушені, не порушені, наприклад, чи повністю забезпечені там на захищені статті видатки, але це рекомендаційно такий консультаційний. Звісно, облдержадміністрація чи облфінуправління не має права вказати місцевому самоврядуванню будь-якій громаді, що так чи не так. Вона може сказати, чи дотримана законності, чи не дотримана. А вже безпосередньо голова, те, що ми обговорювали, чи потрібно регулювати рівень зарплати місцевого самоврядування чи ні, у нас попередніх було дискусіях, то це відповідальність голови. І фаховість, і якраз і введені фінансові органи були виокремлені для того, щоб вже більш відповідально, фахово здійснювати цей бюджетний процес, ну, ці консультації. Тому я би не перевантажувала закон місцевого самоврядування про ці окремі індикатори, про які, ну, також дискусія, які окремі. Якщо є низка бюджетного законодавства, ну, достатньо широка, і там вони в межах бюджетного законодавства тих правил, які визначають. Вже, ну, чином здійснюють цей контроль, там консультація. Тому, ну, я не знаю, навіщо нам місцеве самоврядування закон ще от такими профільними, тим більш, які не мають, ну, конкретно визначення, що які саме індикатори, по чому вони повинні. Я пропоную, що будь-які індикатори, це все ж таки, ну, починається втручання в самостійність місцевого самоврядування, да, якщо ми будемо там робити якийсь аналіз, там, моніторинг, да, то це інструменти для місцевого самоврядування, але точно не там, ну, платформа для прийняття рішень про те, що там бюджет неправильний. Пане Юрію, можна, будь ласка, коротко, бо ми вже до наступної статті виходимо. Ну, насамперед хочу сказати, що розділ виписаний, ну, не зовсім коректно. Чому? Тому що йде повторення багатьох позицій, які визначені бюджетним кодексом. І очевидно, що не будуть братися до уваги жодна із цих норм, якщо в бюджетному кодексі є інша норма, яка більш точна і більш професійна. А от що має бути і то, що не може бути в бюджетному кодексі, то дійсно певні позиції, про які пан Ігор сказав абсолютно правильно. І ці позиції є обмежувальними. Я ще раз повторюю, це гроші публічні платників податки. І вони є обмежувальні як знизу, так і зверху. Тобто, якщо йдеться про утримання органів місцевого самоврядування, то має бути обмеження зверху. І тут має бути відсилка на закон, який може обмежувати витрати на утримання апарату. Але обов'язково... Пане Юрію, ми вже пройшли це питання, ви піднімаєте вже не перший раз. Ми прийняли рішення. Давайте я все-таки закінчу. І має бути обмеження також знизу. Тому що зараз от ставляться питання, чому не фінансується культура, чому не фінансуються всі інші дійсно речі, і обмеження знизу існує в дуже багатьох країнах, коли обмеження йдуть або по обсягу видатків, або по видатках прямих фінансових, що не менше, ніж такий, то обсяг може виділятися на відповідні галузі, особливо, якщо йдеться про делеговані. Там обов'язково мають бути обмеження, які дають нижні обмеження. І тут я Ігора Пілька повністю підтримую. Бо автономія не означає, що хочу, та й роблю. Це кошти платників податків. Має бути обмеження.
Дякую. Дякую, пане Юрію. Я ще раз прошу просто не повертатися до тих питань, по яких вже було вище прийнято рішення. Закон великий, давайте не будемо проговорювати одне і те саме три рази. Колеги, стаття 67 «Фінансова підтримка місцевого самоврядування» для мене дуже цікава стаття. В нас є коментари від СКЛ по всіх абзацах. Пані Єва, чи можете ви прокоментувати в цілому? Це так, так. Я підтримую позицію тих колег, які говорять, що якщо це роз'яснено бюджетним кодексом, то завжди бюджетний кодекс буде вище других законів, в основному така і практика. Поэтому в некоторых вещах тут, по некоторым пунктам тут ми би как бы упростили дефиницію і уточнили некоторые вещи, которые было бы хорошо и обговорить, например, про систему выравнивания. А по поводу, например, первого пункта, там можно очень коротко установить, что держава устанавливает нормативно-правовую базу для политику в сфере местного самоврядования, и это как бы загальная формулировка тогда. А формулирование, касающееся делегованных компетенций, тогда мы возвращаемся к этому разговору, который был в самом начале, когда мы начали говорить про этот законопроект, это о том, насколько в этом законе будут отражаться вопросы, связанные с делегованными компетенциями, потому что по большому счету было бы хорошо, если бы все, что касается делегованных компетенций, было бы только на таком общем уровне, и детали были бы в секторных законодавчих актах. Угу. Так, я дуже дякую. Шановні колеги, пані Віра, а от навіщо от тут таке загальне питання, пані Віри, до пані Ніни, а навіщо ми це тут так виписуємо, коли дійсно є БК, який завжди буде мати вищу роль? Ну, я і колись ізначально казала, що, можливо, те, що стосується місцевих бюджетів, не треба детально виписувати, ще коли у нас було, пам'ятаєте, по тлумаченню, що таке місцеві бюджети, да, щоб воно або не дублювало, або тоді, якщо ми виписуємо норму, щоб вони відповідали тому загальному розумінню, що в бюджетному кодексі визначені. Оскільки вони можуть і змінюватися, або розширюватися, тому я не знаю, Мінрегіони цей законопроект представляв. Ну, мабуть, було бачення, виходячи з чинного закону, або... Пані Віра, а можете прокоментувати? Не можу, бо цю частину писали наші фінансисти, це не наша спеціалізація. Фінансисти, Мінрегіону ж представляється, тому чомусь була філософія. Пані Оксана, я добре знаю, кого я представляю, у нас є своя частину. Організація роботи, вибачте. Да, свою частину, все окей. Пані Оксана Павлюк, а можна, чи ви з нами? Можна коментар? Так. Ага. Я пропоную все-таки загальні норми залишити в законі про місцеве самоврядування, які якраз і захищають, і гарантують автономію місцевого самоврядування, і в тому числі забезпечення державою виконання делегованих повноважень. Я не бачу в цьому проблеми, і воно ніяк не суперечить бюджетному кодексу. Тут загальні норми, які узгоджуються повністю з бюджетним кодексом. Це та редакція, яка була станом на літо. Можливо, наші фінансисти ще раз переглянуть з урахуванням останніх змін до бюджетного законодавства, зокрема щодо горизонтального вирівнювання, можна буде уточнити. Але тут немає ніяких норм, які суперечать бюджетному кодексу або якось обмежують. Навпаки, це ті норми, які підсилюють місцеве самоврядування і гарантують забезпечення державою. Тут скоріше питання загальне. Навіщо нам це, коли це все регулюється місцевим БК? Навіщо це мати в цьому законі? Яким чином бюджетним кодексом регулюється фінансування делегованих повноважень? Там нема жодного слова про це. Нема жодного слова. Там якраз перша частина обов'язково в цьому законі має залишитися. Я погоджуюся щодо горизонтального вирівнювання, але в принципі ця норма є в чинному законі про місцеве самоврядування. Тому я думаю, що її треба залишити, бо того, щоб воно відповідало цим базовим принципам, які ми закладаємо в закон про місцеве самоврядування. Так, дуже дякую. Колеги, а можна мені, я не дуже, в бюджетних відносинах, я скоріше права, моя зона інтересу,
І от мені прокоментуйте, бо мені не цілком зрозуміла взагалі концепція горизонтального вирівнювання. Я якби розумію, коли люди заробили і отримали податки, і вони отримали, скільки вони заробили, якщо комусь не вистачає, то тоді держава якби дофінансує, кладе там гроші зверху. А оця концепція, коли в нас якийсь орган місцевого самоврядування отримав більше податків, і ми в нього тому більше заберемо. Як воно в Європі, як воно у нас, чому воно ось так? Ну, я думаю, тут якраз це варто дати слово Юрію Івановичу Ганущуку, який є розробником бюджетного кодексу, але наразі я вважаю, що це цілком обґрунтована система, і вона має працювати. Юрій Іванович, можливо, ви... Пане Юрію, можна ваш коментар? Хоча я би не зупинялася сьогодні на питання... Я прошу короткий коментар, просто мені для розуміння, да, подальшого тексту і всього такого іншого. Пане Юрію. Давайте виходимо з того, що система вирівнювання існує в усій Європі, і третій пункт мені самому не сильно подобається. Чому? Я би просто переписав статтю із Європейської хартії, вона звучить так. Її, звичайно, треба адаптувати. Захист більш слабких у фінансовому відношенні місцевих властей вимагає запровадження процедур усунення фінансових диспропорцій або аналогічних заходів з метою подолання наслідків нерівного розподілу потенційних джерел фінансування і фінансового тягаря, який вони повинні нести. Тобто, фактично, це дає можливість робити систему вирівнювання, яка є і горизонтальною, і вертикальною. От до 2014 року існувала тільки вертикальна система вирівнювання. Тобто визначалися обсяги видатків, які от держава розраховувала, що вони забезпечують мінімальні видатки, знову ж таки, делеговані повноваження, тому що це стосується, як правило, делегованих повноважень, хоча в Європі вирівнювання стосується також власних повноважень. От в тій же самій Франції вирівнюється доходність по місцевих податках і зборів. Ну це для нас звучить як, як це називається, дискримінація, можна сказати, але насправді вони виходять із розуміння того, що різні території мають різну фіскальну можливість також і щодо виконання власних повноважень. І тому застосовується як і горизонтальне. Що означає горизонтальне? От зараз горизонтальне вирівнювання, вона, правда, не повне горизонтальне вирівнювання. Тобто, що зробила держава? Держава на загальному рівні прорахувала, який обсяг закріпити загальнодержавного податку, і сказала, що вирівнювання йде в тому, що якщо когось зашкалює, до речі, не понад 100%, а зараз 110%, то частину цих коштів я забираю. Чисте горизонтальне вирівнювання означає, скільки забирається, скільки віддається. Точніше, забирається рівно стільки, скільки потрібно дати для того, щоб захистити більш уразливі громади, які не можуть мати такого потенціалу, як великі громади. І тому визначена от по системі вирівнювання, визначено, моя поправка йде, що після застосування системи вирівнювання не може бути великих диспропорцій між багатими і бідними. Ну, в Європі це не більше 50%, для нас, звичайно, де в 4 рази не може бути така цифра 50%. Але я би все-таки застосував загальну вимогу Європейської хартії місцевого самоврядування, яка вказує сутність вирівнювання як потреба захисту більш слабких у фінансовому відношенні. Пане Юрію, дуже дякую. Ігор Борисович Колюшко, будь ласка. В принципі, Юрій Іванович уже сказав майже все. Я просто хотів відповісти на ваше питання, пане Дмитре, що в більшості країн якраз використовується в Європі вирівнювання, але воно ніколи не є 100%. Я в месенджері тільки що поставив слайд, бо тут я не можу поширити в чат, а ви можете подивитися, власне,
Я можу навіть вивести. Так, так, схему, як це. Тобто завжди встановлюється якась дельта, відповідно, в межах якої не відбувається вилучення чи дотація. От, власне, а коли хтось не дотягується до цієї нижньої межі, то йому додають, а коли хтось має більше, в нього вилучають до верхньої межі. От, таким чином, тому що, як правило, ці диспропорції, вони рідко бувають результатом зусиль самої громади. В цьому полягає причина. Тобто вони бувають результатом або якоїсь зовнішньої інвестиції, або державного втручання, або ще чогось, або особливості географії, а не самої там активності жителів громади. Тому цим обґрунтовується цей принцип бюджетного вирівнювання. Ну і єдине, можна я тоді додам, ви, пане Дмитре, запитували, чому податки вилучаються? У нас в Україні тільки ПДФО. Для обласного бюджету ще податок на прибуток вирівнювання застосовується, а для всіх бюджетів територіальних громад ПДФО, вирівнювання ПДФО. От якраз тут, коли територія не отримує достатньо ПДФО у зв'язку там, з географічним або ну, якимись економічними чинниками, то тоді держава під делеговані повноваження гарантує от, надання оцих делегованих повноважень шляхом оцього вирівнювання або реверс і датує ті території, ну, схемці, там є відсотки, які тільки що Ігор Борисович показав, Юрій Іванович коментував відсотки, тобто гарантує оце вирівнювання по у нас єдиному загальнодержавному податку ПДФО. Все інше залишається на території. Тому тут от якраз ПДФО і аргумент тому, що воно не може бути чисто для одних місцевим податком, тому що не всі його отримують, і держава їм вирівнює, гарантує. Держава могла гарантувати у вигляді трансферту, але тоді це ну, зменшує стимули. Вона надає ПДФО для стимулу вирівнює системи. У нас оце вирівнює горизонтальне тільки по ПДФО. Для обласного плюс. Пані Ніна, дуже дякую. Пані Єва Кальніна, будь ласка, завершальну ремарку, і я все майже зрозумів. Я бы хотела повертатись к пункту 2 этой статьи, которая в конце, я не вижу сейчас текста, он был удален, подождем минутку. Все, я вывел на экран. Так, дякую. Там в конце, опять же, появляется эта формулировка «не нищему установленных законов державных социальных стандартов и нормативов». Это очень-очень, ну как сказать, vague, слабая формулировка, и она связана с тем, что в любом муниципалитете обсяг и качество послуг, которые надаются населению, оно будет различаться, и это только нормально. И это сгода о том, какой обсяг и какое качество в нашем муниципалитете мы можем получить или надать, это, опять же, соглашение между суспильством, жителями и органами местного самоуправления. У вас не будет, ну, я не знаю, ни одного государства, где были бы четкие нормы, установленные для функций, которые свои функции местного самоуправления. Это их автономия решать. Есть в законе расписаны их компетенции, но в межах этих компетенций у них есть автономия. Пані Єва, а яку ви пропонуєте тоді редакцію з вашого боку, як ви думаєте? Я не до конца понимаю, что тут подразумевается, как держава гарантует, потому что ну, если посмотреть на часть первую, тогда там можно сформулировать это так, что держава устанавливает нормативно-правовую базу и договаривается с местными самоуправлениями по загальной политике в этой сфере. И этого должно быть достаточно. Угу. Так, пані Яніна, я бачу вашу руку. Да, я хотіла, можливо, для, ну, це також для розуміння оцієї більш чіткіше. Можливо, тут якраз більше стосувалося, що говорять про державні соціальні стандарти і нормативи, ну, які сумнівана, наскільки вони там затверджені, не затверджені, ну, але не будемо про самі сумнівність їх
говорити і про реальність. Але, можливо, тут більше стосувалося делегованих тоді, що держава гарантує органам місцевого самоврядування оцю ресурсну базу, тому що, можливо, також недохідну базу. Давайте додамо. А саме делегованих, тому що під делеговані розробляються оці якісь там стандарти у галузі освіти в частині делегованих середньої освіти. А все інше це власність. Якщо можна, якщо б можна було, можна я закінчу? Не погодилась категорично. Пані Віра, почекайте, зараз її не закінчить. І, так, можна і я трошки закінчу, тому що от якраз держава тут у частині соціальних стандартів гарантує оці забезпечення делегованих, а под інше вона дає доходи, які ви там, ну, вже, здається, у нас, да, в першому читі у нас про доходи, чи попередні статті говорила, що і власні доходи, але під виконання власних. І держава от тут, я, ну, дискусійне питання, наскільки вона гарантує ці соціальні стандарти і може нав'язати органам місцевого самоврядування, тому що їх, по-перше, не існує у галузях цих соціальних стандартів під власні повноваження. А по-друге, це те, що пані Єва говорила, що хто може більше, хто не може, тобто і нав'язувати у по власних, ну, тут по соціальних стандартах, дискусія. Ну, по власних повноваженнях, мені здається, це правда. Це дуже дивна тема, нав'язувати якісь стандарти, бо це ж, ну, взагалі втручання в автономії. Пані Віра, будь ласка, ви хотіли сказати. В цьому пункті йде питання не про нав'язування стандартів, а йде питання про те, що навіть для реалізації власних повноважень держава гарантує достатню доходну базу. Тому що, вибачте, держава може в будь-який момент або забрати кількість податків, да, або додати кількість місцевих податків і зборів, або передбачити, що вони володіють такою власністю, або не передбачити. Навіть якщо в законі буде передбачено, що ми забираємо всі комерційні підприємства, да, то частина з них просто позбавиться джерела доходів. Тобто в цій нормі мова йде не про встановлення стандартів, про це є окремий розділ, а мова йде про те, що держава, якщо десь щось регулює, то вона дає на будь-які типи повноваження, в тому числі і на власні, достатньо доходню базу. І ця норма дуже детально обговорювалася з усіма асоціаціями і була записана якби саме з подання, по-моєму, асоціація ОТГ просила підсилити цю норму, і ми її підсилили. Саме в такому формулюванні. Тобто, ну, тут не пані, можна пані говорити, Віра, що це тільки про делеговані. Пані Віра, ну тут я просто читаю, да, цю норму прямо і бачу, що доходня база достатня для забезпечення публічними послугами державні соціальні стандарти і нормативи. Це означає, що, ну, я прямо її читаю, що є державні соціальні стандарти і нормативи на власні повноваження. І немає. Те, що держава, дивіться, дає гроші на це. А я хочу сказати, приклад, що, конкретний, пані Віра, приклад. Одну хвилинку, да? А я хочу сказати, що у нас державні, ну, що в різних містах виконання може коштувати зовсім різних грошей. І може бути економна громада, яка за менше гроші дає більше результату. Може бути навпаки, коли великі гроші і малий результат. Ну, і це, ну, якби дійсно повноваження, самостійність, да, місцевого самоврядування. Да, пані Дмитро, якщо можна, те, про що ви говорите, це очевидно, і це не може бути предметом там якихось дискусій. Ми говоримо про інше. Характерний приклад. Держава встановлює якісь там ДБН чи ще якісь будівельні та інші там стандарти, в тому числі в сфері благоустрою. Благоустрій – це чисто власні повноваження і ніколи по-іншому не буде. При цьому в межах, встановлених державою, якась громада може взяти на себе додаткові функції, а може і не взяти. Але коли вона бере на себе додаткові функції, вона передбачає, що такі-то конструкції чи такі-то елементи благоустрою відповідають, або там інфраструктурні елементи відповідають таким-то ДБНам. І якщо держава встановлює певні вимоги, вона має надати ресурсну базу. Я не буду ні сперечатися, ні доводити. Хочете крижити цю норму, крижте. Мій коментар був тільки для того, щоб пояснити, що якщо ви сюди запишете, що це стосується тільки делегованих повноважень, гарантії по забезпеченню власних в нас випадуть. І оці питання тоді, давайте приберемо дохідність або приберемо якісь надходження, це буде дуже серйозна проблема. Так, гаразд, зрозуміла позиція.
Дивіться, я думаю, що взагалі варто подивитися, що таке державні соціальні стандарти в першу чергу, і подумати, наскільки воно це формулювання буде працювати. Ні, ми не просто дивилися, ми 2 місяці з цим працювали з усіма профільними особами. Якщо всі погодили, з цілою групою фінансистів і Мінфіну. Пані Віра, я також маю право висказати своє розуміння так. І цьому. Дякую. Так, колеги, давайте повідомляю, що ви розуміли, що це перебивати. Буде проведено. Дякую, ось питання. Пане Юрію, будь ласка. Бачите, я так чемно чекаю. Дивіться, тут треба підтримати і одну, і другу сторону. Якщо йдеться про соціальні стандарти, то це тільки делеговані повноваження. Якщо йдеться про загальні стандарти, тобто у сфері благоустрою, то це і власні. У нас вище, отам, де розподіл повноважень, у нас здавалися критерії розподілу повноважень. І от там щодо власних, це забезпечення середовища проживання людей. Тобто фактично це благоустрій той же самий. А от щодо делегованих, отут якраз соціальні програми. Тобто це державні соціальні програми, які передані органам місцевого самоврядування. Тому як компроміс потрібно розбити на 2 частини. Перша частина – це гарантування доходної бази в частині місцевих податків і зборів, які гарантують місцевому самоврядуванню забезпечення їх власних повноважень бо на рівні не нижче встановлених державних норм, мається на увазі, о власних повноважень. А друга частина – яка стосується саме доходної бази, а це закріплений той же самий податок. Я реально це ПДФО, але ми не повинні вказувати тут, який податок закріплюється. Або може взагалі бути загальний трансфер, наприклад, субвенція на середню освіту – це загальний трансфер. Але це доходна база. І отут можна говорити щодо соціальних стандартів. Але якщо ми оце вже пишемо, то я просив би, щоб ви хоча б занотували мою позицію, що для делегованих повноважень, для того, щоб ці стандарти були дотримані, хоча б на мінімальному рівні, держава зобов'язана встановлювати мінімальні видатки або мінімальний обсяг, який має у бюджетах передбачати орган місцевого самоврядування. По власних не повинно бути цих речей. Ми дали їм місцеві податки і збори, працюйте. По делегованих це обов'язково. Обов'язково. Іначе, я ще раз кажу, позакривають ці бібліотеки, клуби і все інше. Ми зобов'язані це робити, тому що це є соціальне. І це те, що держава передала як своє, делегувала повноваження. Дякую. Так, зрозуміла позиція, пане Юрія. Я зафіксую, що в нас соціальні стандарти можуть бути тільки в рамках делегованих повноважень, а власні повноваження можуть також бути державні стандарти. І рухаємось далі. І також зафіксуйте мою пропозицію щодо мінімального обсягу видатків по делегованих повноваженнях. Щоб вона не випала хоча б з обговорення. Ну це ж в нас БК должен регулювати. Ну як ми можемо ні, тут це писати? БК якраз не повинен цього регулювати. БК так. Формально підходить. Формально. Це може регулюватися тільки тут, що законом можуть встановлюватися мінімальний обсяг наданих послуг або мінімальні видатки на виконання делегованих повноважень. Ну, просто в моєму всесвіті, якщо це делеговані повноваження за Конституцією, вони забезпечуються на 100%, то ми точно знаємо, скільки грошей на які повноваження. Ні, дивіться, якщо йдеться про субвенцію, то там прямо про це кажеться. Якщо говориться про інші, які ми закріпили, держава сказала, я не можу прорахувати, скільки треба вам однозначно, але я можу сказати, що на загальному рівні, от коли рахувалося оцих 60%, це держава якраз прорахувала, скільки коштують оці делеговані повноваження, крім
загальної середньої освіти і сказала, ви зобов'язані по бюджетному кодексу забезпечити ці повноваження. Зобов'язані. Але держава не сказала, в якому мінімальному обсязі. Якраз оце треба записати, що законом може встановлюватись мінімальний обсяг. Так, зрозуміло, пане Юрію. Дякую, колеги. Рухаємось до наступної статті. В нас єдиний коментар, знову, що це є норма БК про використання вільного залишку, ну, але вона така, ну, загальна норма. Ну, ця загальна норма, так. Я не бачу в неї проблеми просто. Можна залишити, якщо тут загальні норми, ну, йти з точки зору, що загальні норми, але вона, ну, дійсно, ну, з бюджетного кодексу. Тому тут рішення, або ми... Ну, так, бо ми чистимо всі загальні норми, да, або залишаємо якісь. Да. Так, балансування місцевих бюджетів. В нас від СКЛ по всіх трьох пунктах цієї статті є коментар. Пані Єва, можете прокоментувати? Ну, опять же, первый касается той дискуссии, которая уже была по статье, по-моему, 65, когда мы говорили о том, что, что держава обеспечивает достаточную доходную базу. Ну, это немножко похоже, тогда тут надо скоординировать, что же будет, но то, что... Опять же, и тут также этот вопрос по разделению тогда делегованных и своих компетенций, потому что по своим должна быть автономия, по делегованным и тогда там другие правила. Угу. Так. Треба синхронізувати там, що там наверху було. Да, я розумію, синхронізувати. Ну, це просто взагалі має бути підхід загальний, що по своїх автономія, по делегованих. Просто якщо б ми, ви знаєте, у Словенії, я розмовляв там з Асоціацією місцевого самоврядування, там така модель, що вони отримують на одну людину фіксовану кількість грошей, Асоціація з Мінфіном раз на рік погоджує. І в них є просто там 40 тисяч людей, і от вони отримують там 40 тисяч на ікс, да, скільки там євро вони отримують на людину. У нас ж просто інша система. Ми ж отримуємо відсотки від податків, вона ж стимулююча для, ну, там, створення робочих місць і всього, ну, всього іншого. І тому говорити про якісь єдині стандарти, ну, в рамках своїх повноважень, ну, це трохи складно. Пані Ініна. Да, пані Дмитро, можна якраз тут продовження соціальних стандартів, користуючись можливості пані Єва? Вітаю вас. Особисто давно ми з вами не спілкувалися. А якраз от хотілося запитати, враховуючи нашої такої дискусії по соціальних стандартах і враховуючи те, що ви тісно співпрацюєте, зокрема, по середній освіті з МОНом і по формулі, і наші попередні дискусії попередніх років по розробці соціальних стандартів, просувається якось саме розробка соціальних стандартів не тільки у частині субвенції, ну, яка на зарплату йде, а взагалі по якомусь розумінні соціальних стандартів по середній освіті. Є якісь вже напрацювання, розуміння? Тому що я пам'ятаю, коли ми тоді попередні роки дискутували, то також не зовсім, ну, пан Ян погоджувався щодо, ну, можливості розробки чи в МОНі, як на сьогоднішній день. І це якраз лягає в площину оцих соціальних стандартів, про які ми попередньо щойно довго дискутували. Є якісь вже розуміння і напрацювання по середній освіті, хоча по основному напрямку видатків? Дякую. Понимання стандартів у нас відрізняється немножко від того, як ми розуміємо в деяких ситуаціях, як колеги в Україні розуміють це. Стандарт – це і то, що розписано в законодательстві, і то, що закладено в освітню формулу для фінансування школ. Це теж стандарт, совокупність галузевого законодательства і формули оплати, формули фінансування середнього образування. Це вместе теж стандарт. Так. Да, но якщо ви можете, говоримо... Ні в одній країні ви не зможете розписати всі розтрати, які потрібні для школ, каким-то одним універсальним
примером таким, который бы действовал какой-то достаточно долгий промежуток времени. Формулы не меняются ежегодно. Также не было бы возможности очень ежегодно влиять на обсяг финансирования образования тоже. Поэтому, как сказать, это тоже вопрос диалога между местными самоуправлениями и государством о том, какой же общий обсяг из государственного бюджета будет идти на эти делегованные компетенции, и по тому, насколько честна эта формула, по которой эти деньги разделяются, те деньги, которые государство определяет. С другой стороны, муниципалитеты уже дают со своей стороны данные и evidence, ну как это? Подтверждение. Подтверждение того, насколько это им хватает, не хватает, эффективно ли это или неэффективно. Опять же, государство анализирует, контролирует, смотрит. Я веду к тому, что это постоянный процесс, это тоже не что-то фиксированное, не какой-то фиксированный стандарт. К тому же все сферы сейчас так быстро развиваются, что, например, в образовании у вас в Дании школы, которые даже не происходят в межах какого-то пространства и так далее, и так далее. Но тут много факторов, которые невозможно вставить в такую, в какие-то четкие, расписанные, константные стандарты. Стандарт — это также и философия, и комплексная, комплекс законодательства, регулирования, а в регулировании может быть и автономия для местного самоуправления, и обсяг денег, которые на это отведены, и вместе тогда уже это диалог между центральным уровнем и уровнем местного самоуправления о том, как эти деньги, которые идут на делегированные функции, лучше всего распределить. Ну, это как бы рассказать, каково наше понимание этих стандартов. Це я дякую, зрозуміла, але от якраз тут питання виникає, наскільки оцю норму, що ми попередньо дискутували, зафіксували щодо дотримання соціальних стандартів, ну там делегованих, власних, неважливо вже. Тоді наскільки вона реально повинна на практиці виконуватися, якщо у нас по основних навіть делегованих повноваженнях, ну я повертаюся до середньої освіти, чітко тільки один з елементів соціального стандарту на заробітну плату, те, що по формулі, а інший обсяг плюс-мінус цього соціального стандарту немає. Тому питання, ми говоримо про забезпечення соціальних стандартів і дотримання. І тут же знову ж опираємось, а яким чином ми знаємо, що вона дотримана, чи не дотримана, достатньо, недостатньо коштів. Тому тут, ну, з моєї точки зору, якщо ми говоримо про дотримання соціальних стандартів, що держава забезпечує, тоді ми повинні по галузях їх ось плюс-мінус, і, звісно, вони кожного року будуть змінюватися, як і формула, але якось розробити, тому що у соціальний стандарт, на мій погляд, по підготовці, ну, по навчанню учня, не тільки зарплата вкладується, а інше. А скільки ж цих інших, скільки ж держава повинна багато, от це повертаємося, держава передала 60% ПДФО. А багато це чи мало? Для того, щоб сказати, багато чи мало, достатньо чи недостатньо, ми повинні розуміти оці якісь стандарти галузеві. І повертаємося, ми прописуємо норму щодо забезпеченості, але тут же даємо відповідь, а як її виконувати, якщо ми, ну, те, що ми, то щойно ваша відповідь. Добре, дякую. То, что я хочу на это ответить, это, во-первых, то, что действительно диалог по галузевых вопросах, по секторальных вопросах должен быть вынесен отдельно в галузевое законодательство и введен постоянно между представителями местного самоуправления и представителями галузевых министерств. Это не будет, как говорится, решение вообще в этой сфере будет исходить, процесс в этом вопросе важнее, чем какие-то зафиксированные вещи. Во-первых, сейчас, в прошлые 4 года муниципалитеты меняются в Украине. Это будет первый год, когда вся Украина будет покрыта муниципалитетами. Только с начала 2022 года, посмотря на финансы и работу муниципалитета в 2021 году,
будет появляться понимание того, как, насколько достаточны деньги, что работает, где не работает, где не хватает, какие формулы работают, не работают и так далее. Поэтому важно, чтобы зафиксировалось и появилось это понимание со стороны секторных министерств за их ответственность и в основном за ответственность их постоянной співпраці с местными самоуправлениями, потому что решения могут исходить только из этого. Идет данные, идут evidence, опять же, я извиняюсь, что я не знаю термина, с местного уровня идет наставление, желание из центрального уровня, и они сгоджуються через діалог. Ну, це так, це трохи так подібне до стратегічних закупівель, які в медицині відбуваються, коли якби вираховуються ставки спочатку, да? Ну, вони там універсальна система на всю країну, а потім кожного року ми дивимося, що відбувається. І в діалозі, чи вони підвищуються, понижуються, а десь якась нова технологія зайшла, там якась лапароскопія замість хірургії, ставки впали, перерозподілились. Тобто це процес скоріше, ніж там якась в граніті висічена. Так, пане Юрію, будь ласка. Панове, ну я не бачу потреби у статті щодо збалансування. Чому? Тому що ну, це норми бюджетного кодексу, і реально по збалансуванню тут ми вже обговорювали. Тобто, про що має йтися? Ну, от позиція 2, вона інверсна взагалі. Тобто, загальний принцип, що спочатку визначаються повноваження, а потім під них підводяться доходи. Так не буває, що дали доходи, а повноваження дають. Ну, тепер щодо загальної системи, от дійсно балансування, вони балансуються, от якщо підхід місцевий, кожний з них має бути збалансований на рівні кожного з них. Тобто рішення є, і це бюджетний кодекс. Якщо йдеться про систему вирівнювання або систему загального обсягу, то тут я згідний з тим, що має на загальнодержавному рівні обговорювати загальний обсяг того, який має йти. І отут дійсно воно вимірюється через стандарти, через оті речі, які мають давати галузеві управління. Тут ми це вже реально зафіксували в попередній статті, де ми вказуємо на те, що, що загальний обсяг має відповідати цей от о той, який ми обговорювали з Вірою Козіною. Це ми вже обговорили. Тобто, ну, принцип, що гроші йдуть за повноваженнями, треба зафіксувати десь взагалі на горі. І це не питання збалансування. Питання збалансування кожного місцевого бюджету – це питання бюджетного кодексу. А питання загального обсягу, загального цього правила, що кошти йдуть за повноваженням, це взагалі має бути у тій статті, яка сама перша іде. Там, де йде місцеві бюджети, тобто це загальне правило, що кошти йдуть за повноваженнями. От оцю позицію забрати саме туди. І по оцій статті третій пункт по вирівнюванню, я би все-таки ще раз попросив би не писати отакі деталі, а писати те, що написано у Європейській хартії. Тобто ціль, яка є для збалансування, для вирівнювання, от ціль є якраз те, що написано у Європейській хартії, з метою подолання наслідків нерівного розподілу потенційних джерел фінансування і фінансового тягаря, який вони повинні нести. Тобто переформулювати саме в цьому відношенні і дати критерії цього збалансування, що не повинні бути великі диспропорції після вирівнювання. От оце є те, що має бути у, написано. Пане Юрію, дякую. Колеги, в мене є пропозиція по 1175 абзацу прийняти формулювання від СКЛ і написати не в один бік, не в інший бік, а просто написати, що бюджет має бути збалансованим.
Це, мені здається, що це в, ну, реально в усі боки буде працювати, пані Яніна. Можна написати, але це якраз один з принципів бюджетної системи, де в 7 статті бюджетного кодексу це і говориться, що бюджет повинен бути збалансований. Так, так це ж в нас все, якби, в, але коли ми говоримо в статтю про збалансування місцевих бюджетів, то можливо написати, що бюджет має бути збалансованим, це доволі логічно. Ну, це основний принцип, да? Ну, ми ж пишемо рамку, ну тоді давайте основний принцип ми запишемо. І в, ну, да, там нагорі. Да. Да, по 11.7, ну, да, це пункт перший. Пункт перший. Дивіться, і тоді, якщо повертаємося до принципів, ми виходить, що пару принципів написали, збалансування, самостійності, а їх там, здається, 10, якщо не помиляюсь. Чому ми інші забули? Ну, у нас тут стаття просто збалансування місцевих бюджетів. Ну, добре, це, да, я, да. Да, ну, вирішую. Да, і в мене по 11.76 така, ну, тут я теж підтримую коментар СКЛ, у нас тут стаття, що коли вичерпана можливість збалансування, держава забезпечує збалансування місцевих бюджетів шляхом передачі необхідних коштів у вигляді дотацій та субвенцій відповідно до закону. А, ну, і дійсно це абсолютно це дає дуже місце... дискусійно. Да, да, мені абсолютно не подобається, тому що, ну, це взагалі означає, що немає жодної фіскальної відповідальності, давайте витратимо всі гроші, а потім скажемо, що ми не можемо покривати видатки, дайте нам грошей. Ну, тобто це буде one way, якби, в один бік рух. Правильно. Просто оце тут якраз підтвердження нашої попередньої розмови, якщо на зарплати все відправили на зарплати, да, там, ну, органів місцевого самоврядування. І обмежень не було. Да, без обмежень, без того наших дискусій, які ми довго ведемо, що, ну, що необхідно все ж таки врегулювати це питання. Окей. А може так бути, що направили там 90% свого, ну, чи 80%, це таке буває. А потім скарги відбуваються, і в той же самий до держави звертаються, дайте нам кошти там на заробітну плату, садочки, тобто на ті ж власні повноваження, які ми не забезпечили. Питання, що держава винна, якщо ви самі вирішили, прийняли рішення. Так, я пропоную це видалити. Пані Віра, у вас немає тут коментарів? Можна я скажу? Да, давайте, пані Оксана. Якщо асоціації не заперечують, це просто чинні норми, от якраз ця стаття, це майже дослідно, чинні норми закону про місцеве самоврядування, щоб не виглядало, що ми новою редакцією звужуємо гарантії, фінансові гарантії місцевого самоврядування. Та, ну, ну, має ж бути якась... Це на розгляд асоціації. Якщо асоціації підтримують, то можна... Ну, просто має ж бути якась логіка фіскальна. Ну, тут ми просто даємо інструкцію витратити всі кошти, а потім ідіть і домагайтесь від держави. Ну, така просто, мені здається, теж дозвольте, дуже дискусійна. Дозвольте буквально репліку. Зорина, да? Павчук, асоціація ОТГ. Я уважно слідкую за дискусією, вже не один раз хотіла втрутитися. Я би хотіла внести невеличку ясність, ну, зі своєї точки зору. І видається, що ми зараз розглядаємо дійсно, і щойно було підтверджено, чинну редакцію Закону України про місцеве самоврядування, який приймався в кінці 90-х років. І після нього приймався, був прийнятий вже перший бюджетний кодекс, а за ним і другий. І більшість цих норм, вони дійсно, вони на сьогоднішній день вже врегульовані бюджетним кодексом, і вони туди перейшли в бюджетний кодекс. І сьогодні їх дублювати в цьому законі немає сенсу, тому що тут переважна більшість тих положень, які стосуються тих же принципів регулювання бюджетної системи України, до прикладу. Тому мені здається, що, ну, немає сенсу витрачати стільки часу на обговорення. Можливо, доцільно було б доопрацювати ці положення у відповідності системно з нормами бюджетного кодексу і тоді ще раз, ну, винести на обговорення. Така в мене пропозиція. Так, ну, пані Заріно, у нас це було, всі ці статті, вони у нас в редакції погоджені з бюджетним кодексом станом на літо 2020 року. Тобто воно опрацьовано, да, і які зміни в нас сталися в бюджетному кодексі, їх потрібно буде врахувати, ну, там, врахувати в цій редакції, але в цілому це узгоджено. Ну і була така позиція, що закон про місцеве самоврядування має містити такі загальні рамкові положення, і ми всі вже декілька разів обговорили, да, що воно буде так чи інакше все одно за БК працювати. Пан Ігор Пілько, будь ласка, ви підняли руку. Я б все-таки залишив цю норму з таких причин.
час від часу з'являється повноваження, чи, верніше, функції, які не передбачені в повноваженнях, ну, наприклад, так, до теперішньої ситуації, районна лікарня впала на плечі однієї громади. Інші громади в силу різних причин, там, законодавчого неврегулювання і так далі, не здатні це зробити. Або лікарня падає, або держава дає субвенцію на те, щоб лікарня все-таки отрималась. Інший варіант, він теж, скажімо, коли держава намагається дати ті повноваження або якісь функції на місцевому самоврядуванні, які, ну, не передбачені були жодними документами. І тоді є два варіанти. Або це давати кошти з резервного фонду державного бюджету, але це, знову ж таки, та ж сама субвенція. Тому я б цю опцію просто не забирав. Якщо б в нас все було врегульовано, і пані Єва звертала увагу, що в нас громади починають працювати в нових умовах, і, повірте, непередбачувані обставини не будуть з'являтися, то ми мали би залишити ту опцію, щоб вирощити ті громади, які не з власної вини, не з власної неспроможності, не здатні виконати певні функції. Дякую. Пане Ігорі, ви говорите в нас про рішення державної влади. Да? І в нас там є, я зараз виведу на екран, в нас там є стаття 70, і де написано ясно, що рішення органів держвлади, які призводять до додаткових видатків, супроводжуються, да? І там далі по тексту. От я зараз вивів. І це зрозуміла позиція. А якщо ми читаємо статті 69 пункт 3, то тут, ну, тут просто написано, що коли грошей не вистачає, просіть у держави. Ну, вибачте, якщо в нас в результаті того, що з'явилася нова система, тобто з'явилася ОТГ, і це не пов'язано з якимось там рішенням держави, ну, можна сказати, що рішення держави – це, скажімо, створити ці ОТГ. Ну, це не зовсім так. Я би все-таки не прибирав, тобто, ну, це питання до виконавчих органів, до держави, в яких випадках виділяти цю субвенцію. Але цю опцію я просто не забирав би, тому що такі непередбачені обставини, як на мене, будуть з'являтися. Ну, тоді потрібно її якось переформулювати, бо тут написано абсолютно, що, ну, ми ж правову чіткість маємо мати, де, щоб воно працювало. І тут написано, що коли вичерпана можливість збалансування місцевих бюджетів, да, а і вичерпана можливість збалансування, наприклад, коли видатки, там, я не знаю, фестиваль на 3 мільйони євро, да, поставили і все, і грошей більше немає. Все, можливість збалансування вичерпана, гроші там витрачено. Держава має забезпечити. Так воно не буде працювати. Пане Ігорі, якщо у вас є коментар, як це зробити працюючим механізмом і так, щоб це не було, ну, просто дорогою по тому, як вимагати грошей у держави не по тому місці, просто витратити все і вимагати грошей, да, і кричати, що порушуєте закон. Да. Що ми пропали, да, гроші і дайте нам ще, це не да, ну. Так. Да, ну тут саме так написано, да? Для випадків, коли органи місцевого самоврядування змушені виконувати функції, які не передбачені переліку повноважень, ну щось таке. Ну. А як вони можуть бути змушені виконувати те, що не передбачено в переліку повноважень? Як ви змусите? Ну, от я навів приклад, добре, тоді ми закриваємо лікарню, бо громади не платять нам нічого, субвенції немає, до побачення. Лікарня вмерла, ну. І, пане Ігоре, якщо від вас буде редакція, давайте редакцію. Добре, я подумаю. Добре, дякую. Да, я напишу в чаті. Редакція від Пілько. Так і відмічаємо, і давайте рухатись далі. Пане Юрію, у вас щось додати, чи ви в підтримку вже? В мене з цього приводу. Ну, зверніть увагу, що те, що треба викинути, воно стосується системи збалансування. А те, про що йдеться, це саме от дійсно, стаття 70, і вона, оцей механізм додаткових трансфертів до відповідних громад, вона передбачає, тому що це дійсно здійснення делегованих повноважень. І це можуть бути разові трансферти. Тому що рішення прийняті, навіть оці рішення, які стосуються переформатування громад, це ж рішення органів державної влади. І тому трансферти абсолютно логічні. А от те, що на горі, це абсолютно неправильна стаття, яка стимулює саме, господи, вейст, знову ж таки. Витрачання, да, надмірне витрачання. Зловитрачання. Зловитрачання коштів. Пані Єва Кальніна, будь ласка.
Так, я хотіла повертатись до дискусії про делеговані функції і про діалог між державними і місцевими самоврядуваннями. Я не помню, когда я выслала материал о том, как этот диалог поставлен в разных странах, и именно в что касается бюджетного процесса. У вас не будет, я не знаю, ни одной страны, где нет официального механизма переговоров между представителями местного самоуправления и государства в процессе формулирования бюджета. Пані Єва, а де там це прописано? Це в бюджетному кодексі, чи це питання закону про місцеве самоврядування? Буде по-разному. Ну, наприклад, в Латвії це в законі о місцевому самоуправлінні, в законі о місцевих бюджетах, який окремий бюджет. В інших країнах, в законах, наприклад, в Польщі, в законі о совместному комітеті, в який входять всі місцеві асоціації і представителі правительства. В Швеции это просто культура, которая сотворилась через лет 100 этой традиции переговоров. Но это как, без этого невозможно. У вас больше не страна, где у вас центральный уровень, область, район, где все, где идет, ну как бы, по вертикали идет вниз деньги, и все решается на центральном уровне. Компетенции, которые были выполнены районами, передаются на местное самоуправление, местное самоуправление само берет ответственность на это. Но оно не отделяется от публичного управления и не остается каким-то врагом публичного управления. Оно все еще остается частью публичного государственного управления, у которой есть... Ну, не только право, обязанность вступать в диалог с другими уровнями и договариваться о том, как же мы вместе управляем государством. Так, поэтому пани Ева, я... эти структуры и эти процедуры, они важны именно в тех странах, где они еще не установились, и их тогда надо институционализировать или легитимизировать через закон. Пані Оксана Павлюк, а як ви відноситесь до того, щоб ми додали в законопроект статтю про щорічні бюджетні консультації, які закінчуються? Де? Вона є в законі про асоціації органів місцевого самоврядування. Стаття 19. Там є. Так, вона обов'язкові. От всі консультації є опційними, крім консультацій по бюджету. Ми не є такою відсталою країною. А чому ви ми є передовою країною. Ми багато чого опередили Європу. І пане, не треба нас покати. Дуже дякую. Вони проводять передова свої... країна. Пані Оксана, а ну от давайте так. У нас вони наче проводяться, але я з залу Верховної Ради бачу зовсім інше війни під час прийняття бюджету, да? І жодного разу я не чув про результати, ну от в залі, да, як депутат, це ж питання про бюджет, воно мене має стосуватися безпосередньо, але я жодного разу не чув взагалі про результати таких консультацій, їх інституціалізацію і так далі. А чому так? Я не знаю, чому ви не чули, але на сайті навіть Мінфіну постійно кожного року з'являється інформація про те, що проведена консультація. Я знаю точно, що асоціація міст там активно бере участь, не знаю, які інші асоціації. Ну, тобто це не дуже хороша практика дублювати прямі норми з іншого законодавства. Ні, ми точно не будемо це робити. Тут питання саме про ефективність. Ну, гаразд, тоді ми, я думаю, що пані Єва, будь ласка. Ну, скажімо... такой зафиксированной институционализации мы не видим. Например, как этот процесс происходит в Латвии? Уже в начале года, когда идет макрофинансовое прогнозирование публичных бюджетов, ассоциации получают прогнозы от Министерства финансов. Базируясь на эти прогнозы, муниципалитеты могут работать над своими бюджетами на следующий год, также анализировать те задачи, которые на них выставляются, так, и потом уже осенью
диалог возобновляется структурированным, и тогда уже идут конкретные протоколом зафиксированные обсуждения по каждому сектору, по каждой сфере делегированных финансов, по обсягу финансирования их и так далее. И в конце этого это обязательный протокол, который додается государственному бюджету. Можно если какие-то элементы из этого, мы просто не видим таких элементов сейчас. Так, зрозуміла пані Яніна. Да, ну я думаю, що тут представники асоціації якраз повинні були сказати, що вони щорічно проводять, але враховуючи те, що я також колись представляла інтереси, була експертом однієї з асоціацій органів місцевого самоврядування, і зі свого досвіду знаю, що асоціаціям органів місцевого самоврядування обов'язково подається Мінфінам і бюджетна декларація, оці основні напрями бюджетної політики на наступні роки для проведення експертизи і надання пропозицій, і Мінрегіону також подається, ну і асоціація в першу чергу. І, звісно, АМУ у нас тут дуже активна, інші асоціації також, зараз і ОТГ, але і безпосередньо, коли розглядається проєкт бюджету, навіть обов'язково щороку здійснюються консультації з органами самоврядування, це наприкінці серпня-вересня, це фіксовані дати, можна навіть і промоніторити на сайті АМУ, от ті, хто найбільш активна, або також асоціації. Я сама щороку, років 5 присутня на цих обговореннях з різних сторін, коли від асоціації, коли там від Мінрегіону чи експертне середовище, то щороку це відбувається, обов'язково це протоколюється, складаються протоколи і пишуться відповіді для на кожне оці пропозиції, кожної з асоціацій органів місцевого самоврядування. Думаю, що тут представники асоціації, за них не буду говорити, як вони в цьому році безпосередньо працювали з Мінфіном. Потім все це виноситься обов'язково на розгляд бюджетного комітету. І відбувається в бюджетному комітеті засідання, слухання оцих і узгодження позицій Мінфіну і асоціації. Там що враховується, що не враховується, але це зафіксовані процедурно-нормативні такі моменти, які зафіксовані, і вони відбуваються достатньо. Що враховується, може, держава не дуже хотіла в минулому році там врахувати акцизи, були дискусії постійно. Це вже інше питання, що хочуть, що не хочуть, у кого які вже наміри і бачення. Але щороку це відбувається. Це зі свого те, що я в цьому процесі 5 років просто бачу і буваю, це можу сказати відповідально, що це відбувається в нашій країні. Так, я дуже дякую, пані Яніна. Пані Єва, а ви мені здається, ви надсилали вже довідку по інституціалізації цього процесу. А ви не можете його, пані Алєхтіна, я прошу знайти цю довідку, і ми тоді подивимось на наш закон про асоціації, подивимось, яких там елементів, які пропонуються, немає. Бо мені здається, насправді для місцевого самоврядування було б дуже корисно, якщо б в нас цей протокол, він би, якби в зал виходив, бо воно на бюджетному комітеті, там десь залишається, да, і коли ми бачимо вже діалог в парламенті щодо бюджету, то це завжди там одне-два питання, а парламент не обізнаний тим, що там з місцевим самоврядуванням і його бюджетом, да, і можна там щось обговорювати один, акциз якийсь, щось одне, да, а от загального розуміння по місцевим бюджетам немає. Тому Дмитро, можна буквально декілька слів? Я в продовження слів пані Яніни хочу сказати, що дійсно в Україні цей процес налагоджується, він законодавчо врегульований. Більше того, консультації дійсно щорічно проводяться. Асоціації мають можливість із самого початку, чи зі стадії складання проекту державного бюджету, приймати участь у бюджетному процесі через надання пропозицій щодо тих чи інших питань стосовно місцевих бюджетів. Щодо загалом і питань міжбюджетних трансфертів, питань міжбюджетного врегулювання і таке інше. Однак, і окрім цього, важливо, що протокол є є обов'язковим документом, який подається в пакеті проєктом закону про державний бюджет. І він є не тільки на сайті Міністерства фінансів України, він обов'язково є на сайті Верховної, опубліковується на сайті Верховної Ради України. Це є загальнодоступний документ, який кожен з нас може почитати. В Україні інша проблема на сьогоднішній день, на мій погляд, існує.
що ми ще, мабуть, недостатньо, не досягли певного рівня відповідальності, мабуть, чи високого рівня, да, співпраці між органами місцевого самоврядування і органами державної влади. У нас виходить так, що всі консультації, які проводяться, вони в кінцевому рахунку мають своєрідний формальний характер. Так? Тобто асоціації напрацьовують пропозиції, подають, відстоюють на всіх можливих площадках, але в кінцевому рахунку ну, є питання, можливо, часто і до тих протоколів, які складаються, вони не завжди надходять, мають зворотній зв'язок, не завжди надходять асоціаціям на погодження, що також дуже важливо, і я би хотіла, щоб цей момент от було взято до уваги через те, що консультації формально провелися, центральні органи виконавчої влади відзвітували, консультації пройшли. Асоціації подали пропозиції, які стосуються виключно відстоювання інтересів місцевого самоврядування. Але в кінцевому рахунку навіть і в Асоціації об'єднаних територіальних громад сьогодні існують офіційні листи, які надійшли на, наприклад, на пропозиції, які подавались до бюджетної декларації, чи на ті питання, які піднімалися під час бюджетних консультацій, так, вони не враховуються, і більше того, вони і не знаходять відображення і належних пояснень щодо того, чого ті чи інші пропозиції, які фактично є обґрунтованими, конструктивними, наприклад, там підкріплені відповідною аналітикою і так далі, вони не враховані, і пояснення органів місцевого самоврядування в кінцевому рахунку не знаходять. Тому тут треба скоріше працювати над культурою співпраці на сьогоднішній день, бо законодавство... Зрозуміло, дякую. Ну, наше завдання взагалі привести якби де-факто до де-юре, ну, тобто, щоб цей механізм був працюючий. Пан Ігор Абрам'юк, будь ласка. Доброго дня, колеги, дякую. Дійсно, проведення таких консультацій врегульовано, і частиною 3 статті 20 закону про асоціації прямо передбачено, що цей протокол є додатком до закону про проекту закону про держбюджет. Тут є два моменти, які, скажімо, роблять позицію асоціацій недостатньо сильною. Перший момент, що закон про асоціацію органів місцевого самоврядування не визначає жодної відповідальності за недотримання чи формальне проведення будь-яких консультацій з асоціаціями органів місцевого самоврядування. Другий момент, що асоціації самі не роблять того, що мали б робити, тому що першою частиною статті 20 передбачено, що вони мали би надавати спільні пропозиції щодо врахування місцевих регіональних інтересів при підготовці ще бюджетної декларації, але тут вже кульгають механізми взаємодії між асоціаціями. Тому ми знову ходимо кругами, але вертаємося до того, що і закон про асоціації потребує такого оновлення і актуалізації, і там потрібно чіткіше буде прописати механізми взаємодії між асоціаціями, а будь-яке закріплення норм щодо консультацій з асоціаціями у базових законах, воно, на мою думку, не буде зайвим, тому що якимось чином треба дійсно підвищувати, так би мовити, рівень закріплення оцих вимог. Ми ж пам'ятаєте, і при обговоренні змін до Конституції обговорювали, що там десь буде зазначено про необхідність консультування з асоціаціями, тому що дійсно закон про асоціації, чесно кажучи, не накладає на органи державної влади жодної відповідальності за недотримання його норм. Дякую. Дякую, пане Ігоре. Пані Єва, і давайте спробуємо дійти до кінця статті. Да, я би хотіла просто тут нагадати о том, що опять же, тут часто все говорят, что ассоциации – это институции, которые что-то лоббируют, и что они должны быть, с ними должны быть проведены консультации. Эту философию надо менять. Местное самоуправление, региональное самоуправление – это такая же часть государственного управления, как центральное управление.
этот диалог важен для того, чтобы было это соглашение между этими сторонами о том, как мы будем управлять государством и что и как будет финансироваться. Это не какие-то формальные консультации, это соглашение. Поэтому вопрос, как может быть протокол, который не согласован с ассоциациями? Как может быть такой диалог, в котором односторонно принимаются решения? Вопрос о том, меняется ли это философия и понимание. Зрозуміло. Колеги, ну тоді ми домовилися, що ми візьмемо ще раз коментарі від СКЛ, да, щодо цих діалогу. Я зі свого боку хотів би, щоб з результатами тих змін було, ну, воно доходило, ця інформація доходила до всіх депутатів, бо мова йде про половину консолідованого бюджету, да, і інформація до депутатів ще раз доходить тільки по якихось кричущих випадках, коли там давайте заберемо Укрзалізниці, да, податок на землю. Да, ну, от такі речі доходять до депутатів, а все інше ні. І хотілося б більш обґрунтованих рішень. Колеги, у нас тут залишилось, ну, буквально 6 пунктів для завершення цього розділу четвертого. Я пропоную трохи подовжити засідання і зараз пройтись по цих пунктах. Якщо вдасться, то просто закриємо тоді розділ по бюджету. В нас по стаття 70 фінансове забезпечення витрат, пов'язаних з здійсненням делегованих повноважень та виконанням рішень органів державної влади, у нас у другому пункті від коментар є від СКЛ, що якщо муніципалітети хочуть додати власні гроші, вони повинні бути вільні, щоб це зробити. В нас дійсно це не ніяким чином десь немає цього. Я хотів тут запитати колег з міністерства, авторів цієї редакції, чи це в нас врегульовується іншими нормами, чи ми можемо це додати? Це чинна редакція закону про місцеве самоврядування, тому я не дуже розумію, що малося на увазі, чи може додатково фінувати що саме. А от у нас є делеговані повноваження, да, і на них виділені гроші. І орган місцевого самоврядування вважає, що він хоче додати зі свого фонду бюджетного власних надходжень, які на власні повноваження, хоче додати сюди гроші. СКЛ пропонує, щоб дати право муніципалітетам вільно це робити. Можливо, це вже врегульовано. Я просто не знаю, чи є таке обмеження. Мені здається, що вони мають це право, і воно все врегульовано вже. Пані Єніна, а як воно? Я також не розумію зовсім коментаря, тому що воно врегульовано. І якраз оця норма, ну, друга, про яку ми зараз обговорюємо, вона мені достатньо подобається, і вона якраз і врегульовує ту попередню, яку ми дискутували. Власні, не власні, те, що Ігор Кілько називав. Мені здається, оця норма повністю якраз і компенсує, врегульовує чітко там, де ми дискутували, у разі, якщо немає коштів, то отут якраз і говориться, що рішення органів державної влади, які призводять, ну, до випадків, що придуть повноваження, що повинна забезпечити коштами. І ніде не забороняється свої кошти спрямовувати. Тобто я, ну, не розумію. Тобто це працює. Все, якщо це працює, то, так, то немає питання. Так, це навпаки захищає органи самоврядування, оця норма безпосередньо, що якщо держава передає ці повноваження, про які ми довго говоримо там, то обов'язково повинна забезпечити ресурсом. Оце норма це підтверджує. Так, я дякую. Тоді питання це знімається. Так, у нас, пане Юрію, у вас щось принципове додати? Питання знято. 5 секунд. Поняття вільних коштів не буває. Всі кошти розподілені в бюджеті. І принцип автономії це все передбачає те, що... Окей, зрозуміло. Колеги, в нас по 71-му, 71-й стаття утворення цільових фондів. І в нас є от коментар від СКЛ, знов в нас в основному до цих статей від СКЛ, що окремі фонди взагалі не є хорошою практикою, і вони мають бути замінені на програмне бюджетування. Пані Ніна, я думаю, що тут не порозуміння. Можете прокоментувати? Так, будь ласка, дякую, пане Дмитро. Це різні розуміння. Цільові фонди, органи місцевого самоврядування достатньо ефективно працюють на місцях. На жаль, також спілкуючись з громадами, не всі знають взагалі про їх, ну, існування, про ці можливості.
це фонди органів самоврядування, вони їх добровільно можуть створювати за рішенням і визначати оці цільові напрями, куди кошти громада може спрямувати. І також це легалізація оцих добровільних внесків від фізичних юридичних осіб на благоустрій території або ну, на будь-які напрями. Вони по другим пунктам чітко прописано, що визначається порядок формування, і тобто джерела і напрями. Це достатньо. Так вони бюджетні чи позабюджетні? Це бюджетні кошти, це бюджетні фонди, вони відображаються звітності, це бюджетні, просто вони називаються цільові. Це можливість додаткового залучення не тільки бюджетних коштів з бюджету за рахунок податків і зборів, а і ще інших ресурсів, про які ми пишемо, та інших. Це фізичних, юридичних, міжнародних, на саме от конкретне спрямування ну, на щось. Тобто і бюджетні програми це зовсім різне. Це зрозуміло. Тобто це зона бюджету, де можна окрім бюджетних коштів залучати ще кошти зовнішні. Так, це от якраз легалізація, коли прийшов там, ну, хтось, наприклад, той же фермер хоче спрямувати кошти на благоустрій громади, але яким чином? Він же не може принести кеш там ну, сільському голові чи покласти, або щось зробити, знову його потрібно обліковувати. І оце механізм залучення і розвитку. Тобто це ну, гарний механізм легалізації. Він може, пані Ніна, але це ні, не піде ну, на благоустрій. Це не закон. Він може, ми ж говоримо про законні норми, ми ж вчимо це правилом. Так, пане Юрію, будь ласка. У вас виключено мікрофон. Я додав моя поправка відповідно до закону. Тобто, розумієте, в чому є сутність оцих цільових? Тобто, тільки от гроші прийшли, вони фіксуються на певному рахунку, і тільки видатки здійснюються із, за рахунок цих коштів, які прийшли. І щоб не було зловживання, тому що зловживання були достатньо серйозні, що із загального фонду забираються гроші для якихось речей, які взагалі кажучи далеко не очевидні речі. Тобто це не той випадок, що фермер прийшов. Це випадок, що в будь-якому випадку право створення цього цільового фонду має бути зафіксовано. Як правило, зараз у бюджетній класифікації, казначействі, є всі оці випадки, в тому числі фермерські випадки, є під оце відповідна стаття. Тобто ми маємо додати відповідно до закону, в противному випадку воно, якщо не буде цього, то казначейство просто не профінансує. Дивіться, Юрій Іванович. Тоді прийдеться. Так, Юрій Іванович, дякую. Дякую. Дивіться, дякую, да. Ну, я... відповідно до закону. У мене питання, ну, до закону, до якого самого, але якраз от це і говорить, що це фонди органів місцевого самоврядування, відповідно, коли вони створюють, повинно бути обов'язково розроблено положення. Пункт 2 про це говорить. Порядок формування використання положення про відповідний фонд. Є чіткий код доходів і код видатків. Тобто це цільові кошти, які не можуть, і казначейство не пропустить по іншому коду видатках, там, ну, по новій класифікації видатків, я вам не згадаю, по кодах доходах можна назвати. Вони і коди доходів повинні надійти саме за цільовим кодом доходів і видатків. Пані Яніно, казначейство не пропустить, навіть якщо те, що ви сказали, буде. Чому? Тому що якщо немає такого формулювання, а я формулювання можу. Може бути, от формулювання я вам дам. Відповідно до закону, якщо іншого не встановлено закон. Ділянки. Ну, вибачте, ну це так. Почекайте. Ну, ми не про фермер. Дивіться, в порядку про використання цільових фондів. Там прописано джерела надходження від юридичних, фізичних. То я так, ну, це юридична особа. Є джерелами надходжень. І дається рахунок, виписує рахунок, на який рахунок може перерахувати всіх, хто завгодно ці кошти в доходи бюджету. Воно обліковується на одному спеціальному котлі по доходах. Юрій Іванович, ну ця практика існує вже багато років. І створення ми особисто створювали, і фінансували, і проходили, і все це окей, багато. Окей, колеги, давайте приймемо так. Практика є, все, що в законі написано, воно будь-яким чином, згідно статті 19, відповідно до закону, ну об'єктивно. І тому тут просто ну, можна в кожній статті дописати, в кожному пункті, що відповідно до закону. Це не буде мати сенсу реально. А в нас залишилось три пункти всього. Місцеві податки та збори не викликає питань. Тут така бланкетна норма загальна дуже. Стаття 33.
участь органів місцевого самоврядування у фінансово-кредитних відносинах. Пані Єва, можна прокоментувати? Ну, это не связано с, именно с этим, это просто, чтобы не забыть, что сейчас эти критерии очень узкие, и только города могут брать деньги на взаим, но было бы хорошо сделать так, чтобы эти критерии были бы объективными, чтобы любое местное самоуправление могло бы брать кредиты. Можна прокоментувати. Дивіться, я в стратегії державної стратегії фінансів, ну яку Міністерство фінансів розробляє, чи минулорічна вже там завершилася за 20-го, і вони на новий рік. У них є окремий блок, де якраз вони працюють над удосконаленням, розширенням оцих інструментів по кредитуванню. І дійсно на сьогоднішній день там міста там понизили їм по чисельності можливості, обласні бюджети можуть брати. І саме із-за того, що у нас базове місцеве самоврядування не спроможне було якось управляти, оперувати, тому ще вони цю норму і не розглядали як дієву. Але це напрями розвитку державної фінансової системи, управління Мінфін, один з пунктів це є для розвитку. Я думаю, що ця стаття якраз вона комплексно говорить, що в межах бюджетного кодексу будуть можливості, вони напрацюють механізми окремі статті, яким чином кому давати. Я тут розмовляв з Асоціацією банків саме щодо кредитування місцевого самоврядування, і там основна проблема, яка була зазначена, це те, що на практиці, те, що в нас Мінфін дає погодження на будь-який кредит, а кредити ці даються в державних банках, не те, що асоціації голова розповів, що ці кредити по факту даються в державних банках, потім державні банки не хочуть перекредитовуватись, тому що ставки кредитів впали, а їх влаштовують їх 18% річних, чи скільки там, да? І вони не дають перекредитовуватись. І була така з їх боку таке питання, чому не може бути встановлено не затвердження по кредитам конкретним, а чому не можуть бути встановлені нормативи кредитного навантаження? Да, для того, щоб... Я перепрошую, я просто не зовсім розумію, про що ви мовите, про які 5-7-9 програма, але це не місцеві бюджети. Ні. Ладно, вони говорять саме про кредитування місцевого самоврядування. І вони говорять, що там... Ще раз, я не брав кредити з боку місцевого самоврядування, це була розмова з Асоціацією банків щодо залучення, потенційного залучення кредитних коштів. І вони говорили, що все погоджує зараз Мінфін. І Мінфін, коли взяли кредит, кредити дають державні банки, і державні банки відмовляють в перекредитовці. В тому, щоб можна було під менше відсотки залучити кредити, перекрити той, стандартне перекредитування. Я не знаю, про що це... мовити. Не знаєте. Да. І я знаю. Дається під бюджету розвитку. Я Юрій Іванович. Насправді, це є грубе порушення бюджетного кодексу. Тому що бюджетним кодексом визначено не дозвіл взяття кредитів, а обмеження, по яких Мінфін може зупинити, якщо воно суперечить тим правилам, які є в бюджетному кодексі. І друга позиція – це фактично є підзаконний акт, що брати у державних банках, бо бюджетним кодексом не визначено, де ти береш. Вказано тільки, що ти маєш право і при яких умовах. Тобто це просто погана практика. Але я взагалі проти цієї статті, тому що перший пункт перекривається бюджетним кодексом, а другий пункт взагалі є дуже-дуже, скажімо так, неправильний пункт. Чому? Тому що ми маємо вже досвід банку Хрещатик, який згорів разом з купою комунальних не може місцеве самоврядування створювати свої банки. Це комерційна діяльність. Банки – це комерційна діяльність. У мене є пропозиція по 1187 з цього пункту виключити банки та фінансово-кредитні установи, бо, наскільки я розумію, виступати гарантами по кредитах – це є, всюди практика така, вона зрозуміла, а от щодо комунальних банків і фінансово-кредитних установ, це трохи для мене теж дивна історія. Колеги, звідки взялося? Вся стаття має бути вилучена, тому що це регулюється бюджетним кодексом. Пане Юрію, дуже дякую. Колеги, а
звідки ця взялася стаття про комунальні банки і фінансово-кредитні установи? Чому воно взагалі з'явилося? Хтось пам'ятає? Не з'явилося, воно є сьогодні в законі про місцеве самоврядування. Все, зрозуміло. Чи немає, чи не проти ви прибрати комунальні банки і кредитні установи звідси? Ми не проти, якщо асоціації не проти. Да, тут питання до асоціації, мабуть, скоріше. Чи є у них така практика? Питання до здорового глузду. Це не буде працювати, це буде заборонено однозначно. Дякуємо. Дякуємо. Це питання насправді впирається взагалі в концепцію комунальних комерційних підприємств. Бо банки, не комерційні банки, це буде український винахід абсолютний. Колеги, ми дійшли до п'ятого розділу забезпечення законності під час здійснення місцевого самоврядування. Він у нас не дуже великий, і ми з нього починаємо наступну зустріч. Розішлемо всім інформацію, коли вона буде. І прикінцеві положення, ми їх будемо окремо абсолютно проходити вже, тому що там імплементація закону, то вона, ми зможемо про них говорити вже після того, як весь текст закону буде сформовано. Пані Єва, пані Оксана. Якщо можна, з приводу забезпечення законності, якщо ви пам'ятаєте, в цій частині у нас вже є узгодження і напрацювання, які включені в законопроект, зареєстрований про місцеві державні адміністрації. Так. Там погоджений окремий розділ про забезпечення законності в місцевому самоврядуванні, то можливо просто є сенс взяти це звідти, і вже коли буде там до другого читання воно доопрацьовано з нардепами, да, там є і політична згода майже по всіх питаннях, просто його перенести із асоціаціями, бо вони були залучені на весь цей процес, можна просто перенести туди. Ми зараз будемо обговорювати редакцію, яка записана, яка вже навіть не відповідає тому, до чого дійшли згоди восени. Тут немає питань, а давайте тоді поговоримо, а взагалі чи варто це сюди включати, якщо це в нас там все прописано. Ми про це говорили місяць і дійшли чіткої згоди з усіма асоціаціями, що має бути включено в закон про місцеве, як базові гарантії, а що має піти в закон про МДА. Тому його просто треба буде взяти один в один з того, що буде до другого читання в чинну редакцію, і все. Бо там так, почекайте, пані Віро, я хочу уточнити. А в нас буде закон про МДА до другої редакції, правильно? От ми його візьмемо. А що в нас погоджено, що має піти в закон про місцеве самоврядування? Там цим законом прям цілий розділ забезпечення законності в ОМС погоджено. А, все, там те, що новий розділ, там вставляємо в місцеве самоврядування. Так, да, прям беремо звідти. Все, знято питання, колеги. Тоді це виглядає абсолютно нормальною практикою. Слухайте, виглядає так, що ми дійшли до кінця цього законопроекту. Це неможливо повірити в це. Але тоді ми зараз законопроект цей відправляється до юристів. Ми продовжуємо групою юристів працювати, і ми не будемо видавати його всім ще раз на остаточну якусь рецензію, редакцію, пошук помилок, коли він в нас буде в готова редакція. І будемо інформувати в чаті загальному щодо того, коли збираємось, і все таке інше. Також я хочу нагадати Асоціації місцевого самоврядування про те, що була домовленість, що ми від вас отримуємо по повноваженням, по делегованих і по власних повноваженнях редакції до 15 січня. 15 січня – це завтра, щоб ми могли на наступному тижні продовжити ці консультації саме по повноваженнях, бо це є для нас, для всіх, я думаю, що одним з найбільш важливих моментів. Тому, колеги, чекаємо, ще раз всім напишемо. Давайте, якщо є завершальні ремарки зараз, пане Юрію Винущак, і хто ще хоче щось на останнє сказати, будь ласка, піднімайте руку. Дивіться, я присилав свої пропозиції по статті окремій, якої взагалі немає тут, по умовах розпуску ради. Раз. Друга позиція. Розділ, який стосується повноважень, він має обговорюватись не тільки на предмет того, що там буде включено, а на предмет самої побудови цього розділу. Тобто логіки побудови цього розділу, і це треба обговорювати, і це тому, що ви включите конкретні повноваження, обговорюйте собі з асоціаціями.
Мене не цікавить, що туди включиться. А от принципи, як це має бути, ну, зафіксовано по розподілу цих повноважень, то треба обговорювати тут. Тому не треба ставити крапку на цьому законі. І є ще цілий ряд тих пропозицій, які давалися, зокрема, знову ж мою пропозицію по заступниках, які треба теж обговорювати, тому що це питання про вислу. А також інші щодо там публічності. Тому треба повернутися назад до цих питань. Дуже дякую, пане Юрію. Пан Максим Лукінюк, бачу руку, будь ласка. Так, добрий день. Я хотів би ще уточнити на рахунок статті, в якому говорили про обов'язкове оприлюднення інформації на сайті міської ради. От ми говорили про те, що вона буде пізніше розглядатися, так хотів сказати, коли і де. А, у нас ще є стаття про обов'язкове оприлюднення. А давайте ми так зробимо. Ми її зараз опрацюємо з юристами, подивимось, да, в комплексі всьому. Да, бо вона там у нас вставлена, вона не, ну, ми її не втратимо. Да? Угу, і так. До вас повернемось з якимись результатами, ну, щоб предметно вже говорити. Це. Окей, добре, дякую, дуже дякую. Да. Пан Ігор Пілько, будь ласка. Можна зорієнтувати стосовно наступного засідання, коли воно могло бути? Я думаю, що наступне засідання в нас буде починаючи з середи четверга, бо я трохи випаду тут за медичних причин з звичайного життя, але наприкінці наступного тижня вже має бути в робочому стані. Так. Я би просив, щоб може на хоча б до понеділка продовжити термін подання пропозицій по повноваженнях, бо від нас не могло бути, бо пан Микола Тітов був на лікарняному. Якщо б можна було, бо навряд чи ми за день встигнемо якісно працювати. Ну давайте тоді подовжимо до вівторка це, да, і тоді ми десь там на середу четвер вже будемо орієнтуватись, щоб далі працювати. Дуже дякую. Дякую вам. Шановні колеги, чи є ще питання у нас? Не бачу рук. Шановні колеги, я хочу всім подякувати за цю довгу і, на мій погляд, дуже конструктивну розмову.